Василь Плєхов, «Єретик», повість. Я бачив золото вранішнього сонця крізь смарагд океанських хвиль, і вода набувала кольору старого вина, ніби в Гомеровому епосі. Милувався вечірніми зорями, що горіли в небі, немов закривавлений ніж кораловими островами і темно-зеленими віялами пальмового листя. Торкався вінків з пурпурових або перлисто-рожевих квітів на струнких жінках кольору меду чи корінської бронзи. Заходив у жовтуваті, як стара слонова кістка, храм Еллади, стояв під залитими жовто-гарячим світлом африканського місяця пірамідами Єгипту, відвідав зачаровані мертві міста Ост-Індії, а за океаном на безмежних обширах Вест-Індії споглядав піраміди, повиті димом жертовників і залиті кров'ю їхніх червоношкірих захисників. Я бачив різнокольорне пір'я у зачісках розмальованих тубільців, сяйво коштовного каміння у відблисках димних смолоскипів у забутих скарбницях давно померлих царів та крижаний полиск діамантів на плечах знаменитих красунь. Я бачив світи, яких не бачив ніхто з людей землі. Майже ніхто. Я чув тупіт кінноти, що розгортається для навальної атаки. Шепіт кохання десятками мов, бойовий клич воїнів і журливі пісні рабів. Важке челапання бегемота серед очеретів Нілу і виття ягуара в сельві нового світу. Виляски вітрил, напнутих ранковим бризом, зітхання океану і гуркіт землетрусу. Слухав мудрі слова жебрака і облудну брехню в кафедральних соборах, велеслів'я вчених і шакаляче виття благуватих. Я розмовляв з людиною, яка народилася далеко від землі. Я командував полками і ескадрами, грабував гробниці в овіяній жахливими легендами долині царів і торував шлях сельвою до таємничої країни Ельдорадо. Бився абордажною сокирою на облавках ворожих каравел та галеонів і сходив на стіни переможених міст, пиячив у портових тавернах і королівських палацах, кохав жриць Майя та іспанських графинь, французьких куртизанок і швейцарських покоївок. Я був гостем Чорного замку. Я заглиблювався у вчення перських магів і намагався осягнути таємниці стародавніх папірусів. Шукав філософський камінь на дні реторт, а істину – у прозріннях засновників церкви і великих єресіархів, у працях дохристиянських філософів та східних мудреців. Відчув я на собі силу неземної логіки чужого далекого розуму, що прийшов з безмежжя космосу. Я міг стати володарем цілої планети і засновником нового людства. Від мене залежали долі країн і народів, а може і всієї землі. І злукавить той, хто скаже, що тяжкі випробування і тривале ув'язнення потьмарили мій розум і химери замінили мені реальність. Ні, розум і пам'ять при мені служать немов рапіра в правному дуелянтові. Як багато вмістило моє життя. Яким коротким воно було. Тепер я ніхто. Ніхто і ніщо. Тінь прикута ланцюгом до стіни. Смішно. Стіни з грубо тесаного каменю, вичувгані плити підлоги, загратоване вікно, яке інколи видно зорі. Ось уже 2 роки це моя оселя. І годі на щось сподіватись. Хіба що на останній вихід. Чому я тут? Чому доля покинула свого улюбленця? Доля усміхається сміливим, так казали в давнину. Усміхалася й мені, доки я сам обрав свій шлях і наріканнями не принижу себе. «Бери, що хочеш», – казав Бог. «Бери і плати за це». Мудре прислів'я. «Брав, заплачу». Не було меж моїм бажанням. Мандри й бої, красуні й коштовності, чого тільки не вмістить доля конкістадора. Чого ще бажати? Так би і звікувати,
Аж ні. Я захотів знання, захотів знайти істину. Таке собі невинне бажання, фатальне бажання. Надто дорогою виявилась істина. Тернистий шлях до неї, шлях довгий, життя коротке. І пізнаєте ви істину, і істина зробить вас вільними. Але істина тільки для себе замало. Я писав книгу про землю і виникнення розумного життя на ній, про закони, що керують ним, і рухом небесних світил. Я відчував, що вони є вічні і незмінні. І що скрізь, де виникнуть сприятливі для того умови, народиться життя, розвинеться від простого до складного, і нарешті з'явиться людина, найдосконаліше творіння природи. Незлічені зірки і планети у Всесвіті, умови життя на них визначають незліченні природні чинники. І на інших планетах – океани і гори, дерева і звірі, вітри і хмари. Люди. І хіба є над ними Бог? Нема Бога. Страшна думка, але істинна. І той, хто це знає і мовчить, щоб не позбутися спокою, добробуту, життя, боягуз. А я? Я ні. Отже, книга. Власним коштом під вигаданим ім'ям. І тоді довелося мені спізнати, по чим ківш лиха. Та спочатку ніщо не віщувало біди. Просто в університеті втратив кафедру. Дарма, невелика втрата. Тільки мріяти можна дорешті віддатися найчудовішому з усього, що є в житті, пошукам істини. Щоправда, мусиш на щось існувати. Але дякувати Богу, якого нема, кошти в мене були. В Європі небагато хто мав їх більш за мене. Хіба що короновані особи, деякі банкіри. Я ніколи не соромився свого минулого. Але тут воно набрало такого благородного сенсу. А може це було визначено наперед, і якась незбагнена сила вела мене до заперечення Бога і Фатуму. Легко ж людині стати дурним. Додому я повернувся з новими планами, а там мене спокушав сатана. Важко повірити? Мені теж. Тільки впевнив себе, що нема ні Бога, ані диявола, і маєш. Знайомство з ним я звів давно, коли повернувся з Нового світу, і не був ще ні професором, ні, боронь Боже, шукачем істини, а був звичайним корсаром і конкістадором. Тоді він купив у мене деякі заокеанські коштовності. Щедро заплатив і не торгувався. Погравши в карти, розрахувався дивними різнобарвними кристалами, в яких спалахували яскраві променисті зірки. Жоден ювелір не міг сказати, що то за камені, але всі хотіли придбати їх. Я не продав, лишив кристали в себе. Одного разу мені знадобилися гроші, дуже багато, готівкою. Він позичив їх одразу і без вагань, без умов і процентів, без закладу. Борг я повернув швидко, і на тому наші фінансові стосунки урвались. Я не прагнув до зближення, його теж не дуже цікавив уславлений корсар. Та згодом я все-таки зацікавив його, вже як опальний професор. Що я знав про нього? Високий ідальго, завжди в чорному, стрункий, таємничий і небезпечний, мов клинок у піхвах. Зовні він нібито й не відрізнявся від інших, але загадковістю і загрозою віяло від нього, і я не здивувався, побачивши одного разу, як підібгали хвости мисливські хорти, коли він підійшов до них. Коні, скажімо, його любили і довіряли йому, а ось собаки, гнівне і знічене гарчання рвалося з їхніх горлянок, вони заткували, присідаючи на задні лапи, і ніяк не вдавалося їх заспокоїти. Щось вони відчували таке, чого не дано було відчути людям. Власне, люди теж ніби відчували дещо першої миті зустрічі з ним, але потім невиразні відчуття зникали, розум долав їх. Вишукана вічливість до всіх, дещо холоднувата, проте безсумнівна доброзичливість до всіх і заворожуюча люб'язність із тими, хто чимось привернув його увагу.
Що ще? Дуже красиве обличчя. Надзвичайно красиве і водночас ніби зліплене з десятка однаково красивих облич. Ніякої індивідуальності, хіба що очі. Не від цього обличчя вони були. Ні в кого не бачив я таких іронічно всезнаючих, безмежно сумних і лукавих очей. Мене спокушав сатана. Таємниче, інтригуюче і безглуздо. Ким він був той, кого я мав за сатану, доки не дізнався, що безодня, яка стояла за ним, страшніша за пекло? Чужинцем. А втім, де та країна, яка не була йому чужою? Ким він був? Легше сказати, ким не був. Ані купець, ані грант. Але багатство його, здавалося, не мало меж. Не був лікарем, але всі знали, що мимохідь зцілив кількох безнадійно хворих. Алхіміком теж не був, одначе його міркування про найскладніші трансмутації шанувалися високо. Не був географом, але образи нового світу, поки що майже нікому не відомі, малював дуже точно. Я впізнавав знайомі береги. І, звісно, не був істориком, але про часи недавні чи сиву давнину говорив зі спокійною впевненістю очевидця, немов сам бачив Христа на Голгофі, закутих у панцирі вестготів і жахливих богів нового світу. Проте, коли хтось заперечував, він не наполягав, мовчав, усміхався. Якось він завів мову про зірки, всесвіт, властивості матерії. Мало що з того відклалося в голові. Але було в його словах щось ніби відблиск якихось недосяжних знань, ніби... Врешті він звернув усе на жарт, засміявся, хоча це було чим завгодно, тільки не жартом. Відтоді, як я удостоївся його уваги, він у бесідах наших поводився неначе кіт, що торкає лапою їжака. З одного боку, з іншого, легко, м'яко. І все ніби чекав чогось, ніби сподівався щось від мене почути. І нарешті висока честь. Запрошення до замку. Його замку. Про той замок, як і про його господаря, говорили всіляко. Здебільшого пошепки. А де найкраще виловити чутки? У корчмі, звісно. У замку, казали, ніхто сторонній не бував. Звідки ж такі моторошні чутки? Хтось таки бував. Але той, хто бував, мовчав намертво ні півсловом, ні натяком. А чутки? Хтось прохопився. Але хто не вмів тримати язика, помирав. Ні, не помирав, зникав. Куди? Невідомо. Туди, де світло завжди в німоті, і завиває глибочинь морська, коли двох вихорів лютує ворожнеча. То вітер з пекла відпочинку він не знає, мчить сонне душ людських серед пітьми і мучить їх, катуючи в обіймах. Гаразд, спробувати з іншого боку. Чи далеко до замку? Ніби й близько, але без запрошення туди не дістатися. Чому? А хто ж його знає? Ось дорога. Виїздиш з міста, монастир ліворуч, виноградники праворуч, потім ліс, і дорога нікуди не звертає, де там заблукати. А потім побачиш удалені замок, вежі та стіни. Всі знають цю дорогу. Ну і прямуй собі, куди їхав. А до замку звернути, і знову опинишся там, звідки виїхав. Монастир, виноградники. Якщо схочеш іще раз спробувати, всяке може трапитись. У туман потрапиш, чи в сусідньому містечку опинишся, а іноді й подалі. Одного ось у Мадрид закинуло. Задрімав він у сідлі. А коли очі розплющив, будинки високі, вулички вузенькі, бруківка, кінь змилений. Де я, питає? У Мадриді. Тут тільки дурень не зрозуміє, що й до чого. Перехреститись треба, Діву Марію згадати – і додому тихенько. Але ж ви знаєте наших іспанців. У багатьох гордість попереду розуму ходить.
Воно й непогано, інакше як би ми колись відстояли свій півострів від маврів, а нині он скільки країн підкорили. Але ж і розуміти не гріх, коли та перед ким сміливість виказувати. Такий ото сміливець диявола згадає пекло та іншу всячину і вперед на штурм, тільки нікому не щастило. То кінь понесе, то на самого раптом такий жах нападе, що... А то й пам'яті на якийсь час позбудешся. Якщо людина просто їде в своїх справах, їй нічого не станеться. Можна, звичайно, в місті хазяїна замку порозпитувати. А що запитаєш? Чому у мене кінь сказився? Чому до тебе без запрошення приїхати не можна? Сміх та й годі. Не порозмовляєш з ним дуже. Ні, не шпага. Шпага пусте. Сам не розмовляв, про що такому донові розмовляти з корчмарем, а бачив сміливців, що пробували, як овечки ставали. Чому? В них і спитайте. Страшна людина він, господар замку, якщо взагалі людина. А як і людина, то вже, напевне, за ним стоїть хтось, не проти ночі казати. Кажете, куди дивиться мати наша свята церква? А звідки вона дізнається? Хоч ваша правда, що корчмар знає, вона таки теж знає. Більше знає, це так. Але корчмар знає і мовчить. Ми з вами, шляхетний доне, ні про що не говорили. Я не казав, а ви не слухали. Так для обох ліпше буде. Розумію, ви нікого не боїтесь, ви шпагою від усіх відіб'єтесь. А я? Звісно, ви порядна людина. Відразу видно, тільки тому я. Так, з вашого дозволу, ще трохи вип'ю, пити з вами для мене велика честь. Та й що там я знаю? Теревенив більше, вигадував. Не доведе мене до добра язик мій, ой, не доведе. Церква знає багато, але її обізнаність можна на деякий час приспати. Ні, не лише золотом, хоча й золотом теж. Ось був тут не так давно такий чернець, брат Боніфацій. Ревний та лютий був інквізитор, чимало люду на його совісті. Тьху, що це я? Багато заслуг було в нього перед церквою, пошаною користувався, дарунків не брав і жалю не знав. Звісно, відьом і єретиків нічого жаліти, але дуже він був нещадним. От і в це діло він поліз. Узяв слід, як сам казав. Ніби той потрапив він туди, а повернувся геть недужим. Оклигав, проте сам на себе став не схожим. У монастирі живе, пташок годує, кошенят і собачок доглядає. Були ще декотрі, але то вже... Даруйте, шляхетний доне, і так уже я вам своїм потяканням, мабуть, набрид. Дякую вам за честь. Всього вам найліпшого, завжди радий вас бачити, а про це там такі справи, в які краще не встрівати людині. Та й навіщо? Здоров'ям вас Господь не обділив, достаток маєте, шану. Послухайте нерозумного базіку, я вам тільки добра зичу. І пам'ятайте, шляхетний доне, я вам нічого, зовсім нічого. І ось я удостойний. Будьте моїм гостем, і, звісно, один, і, звісно, вийдемо надвечір, і, звісно, нікому нічого. Що ж, побачу на власні очі, тоді й зрозумію, хто він, чорнокнижник, алхімік, чарівник, чи... Ця таємниця вже не таємниця, когось він добре налякав, комусь заткнув пельку золотом, когось запроторив пташок годувати, але все це до певного часу. І сам він це має розуміти, не дурень. Хто завгодно, але не дурень. Під вечір з міста виїхали два ідальго без слуг, без почту, в широких плащах і креслатих капелюхах, які закривали обличчя. Копита лунко цокали по нагритій за день кремнистій дорозі, ультрамаринове прохолодне небо оздобили перші зорі, від п'янкого аромату квітів паморочилось у голові. Зійшов рожевий місяць, перетворивши відполіровану бруківку на тьмяні люстерка.
куди можуть прямувати два ідальго такого чарівного вечора? Безумовно, в оселю у старому саду за містом. Там пригашене світло, і передзвін гітарних струн, і веселі приятельки. Але ідальго їдуть не туди. Куди ж тоді жене вас диявол? Що може бути краще від вишуканих страв, тонких вин, жартівливих і сумних пісень, легких, приємних, хай навіть трохи грішних радостей, які можуть стати сенсом життя і зовсім непоганого життя? Яка ж сатанинська гордість, яка злочинна гра розуму, яка бісівська мана жене вас ідальго? А друга вже не блищить, мов замерзла річка, їй стисло громаддя лісу. В повітрі запахло гниллю, небо вкрилося важкими, мов чавунними хмарами, і їхні краї розжарював уже криваво-червоний місяць. Немов обценьки в катівні. Куди ж ви, ідальго? Кінь збився з легкої ходи, руками моволі напнула повіддя, а серце стисло щось крижане й липуче. Страх? Він посміхнувся до мене. Як це я й досі не помічав, що в нього такі сліпучо-білі зуби? Тут треба, щоб душа була твердою. Тут страх порадником не може бути. Знову Данте. Думати про мене, що я злякався? Та чи знаєш ти, що я перебачив за своє життя? Тобі б десяту частку того, тоді б ми й поговорили про страх. Смішно. Але страх має багато облич. Усміхнеться вам кохана, і зблиснуть вовчі ікла. В нього немає ікол. Рівні, білі, напрочуд гарні зуби, а от очі. Величезні, мерехтливі, смарагдово-зелені, чаклунські. Чи бувають у людей зелені очі? Чом ні? Бувають. Ось в однієї моєї знайомої з яскраво-мідним волоссям. Але щоб так горіти в темряві, моя рука мимохідь стиснула руків'я кинджала, лезо холодно сяйнуло в місячному світлі, і той спокійний, надійно знайомий блиск прогнав страх. Кинджал може захистити не від усього, це ясно й дитині, і все-таки. Улюблений кинджал, він завжди був зі мною, зручний ефес, добре вигострений чотиригранний клинок. Гарна, небезпечна іграшка. Супутник мій скоса поглянув на мене. Очі його втратили інфернальний блиск. Він знову посміхнувся. Може вернетесь? Чого б це? Залюбки буду вашим гостем. Він кивнув і пустив коня у чвал. Його чудовий арабський скакун, білий з лебединою шиєю, маленькою виразною головою і вогненними очима, мов би летів над землею і тільки інколи, ніби граючись, торкався землі копитами. Мій рослий золотий андалузець не відставав. Повітря раптом стало пружним, коні на мить непорушно зависли над землею. Ця мить тяглася й тяглася, а дерева край шляху стояли непорушно. Це неможливо, такого не могло бути, але так було. І раптом, немов постріл чи ляскіт вітрила, чи повітря знову стало звичайним, дерева побігли назад, а з пітьми виринув замок. Замок? Якісь дивні для ока обриси. В жодних краях не бачив я нічого схожого. Щось потойбічне було в тій будівлі. Власне, темно було, розгледіти важко. Стіни є. І вежі є. Чим не замок? Але стіни ніби з якогось дивного суцільного каменю, чорного, як вугілля, слизького, мов лід. Іначе лід холодного, несподівано холодного теплої ночі. Ніде ні вогника, жодне вікно не світилось. А чи є в замку вікна? Двері принаймні є. Мій супутник зупинився перед монолітною стіною і щось голосно крикнув незрозумілою мені мовою. Громовий голос відповів йому, немов з неба. Стіна розверзлася,
Нас затопили хвилі яскравого блакитного світла. Поклавши руку на ефес, я рушив уперед, не чекаючи запрошення. Двері зачинилися самі. Схвальна усмішка зламала тверді губи мого супутника. Попереджаючи моє запитання, він кинув: про окони подбають. Хто? А байдуже, кому належить, той і подбає. Зала здавалася дуже великою, хоч і була заповнена якимись машинами і приладами. Мерехтіли різнокольорні вогники. Дуже тихе, але виразне гудіння виповнювало все довкола, не уриваючись ні на мить. В замку не було ні слуг, ні охорони, та водночас наче хтось і був. Самі відчинялись і зачинялися двері, спалахували й гасли химерні світильники, чиїсь голоси не від звідки відповідали господареві, а коли ми ступили на сходинки, вони самі понесли нас угору. Ми опинилися у досить просторій, хоч і меншій за нижню залу кімнаті. Дощана підлога, звичайні килими, стіл, лави, гарної роботи шафи, камін, викладений розписними голландськими кахлями. Незвичайною в кімнаті була тільки стеля. Спочатку мені видалося, що її немає зовсім, так ясно світили крізь неї мільярди зірок. Врешті я зрозумів, що стеля була з якогось дуже міцного скла. І вікно було незвичним. Велике, непрозоре, наче залите молоком. Під ним бронзовий штурвал, схожий на корабельний, але набагато менший, а ще нижче – кілька рядів якихось важельків з різнокольорними головками. Я підійшов до вікна, прихилився лобом до шибки, намагаючись щось роздивитися. Дивно. Крізь прозору стелю зірки видно, а за вікном молочна пелена, підсвічена сонцем. Хазяїн, вичікуючи, стежив за мною, а штурвал ніби притягував до себе. Я рішуче крутнув його і похвалив себе. Молодець, додумався, за вікном стало видно дорогу, що вела до замку. Крутнув ще, побачив дорогу через ліс, монастир, ліпні прикраси брами міста. Так, господар підійшов до мене, став поруч, натиснув один із важелів. За вікном з'явилися стіни, шпилі високих веж, щось дуже знайоме. Толедо? Так, Толедо. Ще важель, ще. Картинки замиготіли, мов у сні. Я пізнав Бургос і Мадрид, Севілью і Гренаду. Потім з'явився океан, невідомі міста, а далі велетенська баня собору, що немов пливла в небесах. Собор Святого Петра в Римі? З вікна замку, розташованого в Іспанії? Пустелі, піраміди, розмаїтий східний базар, ліси, річки, незнайомі церкви, велетенські крижані гори серед океану. Все це я бачив, наче був птахом, який летів то вище, то нижче, то швидше, то повільніше. А над океаном я раптом став підніматись угору, і океан чимраз більше вигинався, немов велетенська чаша, дедалі глибше провалювалося дно, все ширше розходилися краї, окреслені обрієм. А потім край чаші вигнувся донизу, світ вивернувся, і я опинився в чорній пустелі, пронизаній крижаними голками безлічі зірок. У просторі висіла плямиста опалово-блакитна куля, над нею і трохи збоку волохате, розбурхане, сліпуче світило. Хіба наше сонце може бути таким? Я поточився, ноги не тримали, в голові задзвеніли кришталеві дзвіночки. Господар завбачливо підсунув крісло і погасив вікно. «Пробачте, не розрахував», – нагнувся до мене. «Не можна так одразу, але часу обмаль. Келих еліканте?» «Можна келих. І два, і три. Чудне віконце. Увесь світ можна побачити. Різні світи. У вікно побачити, в двері увійти. У двері? В інші світи через двері? Де ж вони? Світи чи двері? Загалом тут поряд і те, і друге. Але це вже потім. Час пізній. На вашому місці я б трохи поспав. Спати в такому стані?»
Але сон зморив мене несподівано швидко. Коли господар мене розбудив, сонце хилилося до заходу. Пам'ятаєте давню приказку? Звірі їдять раз на день, люди двічі, і лише ангели тричі. Пропоную, наслідуючи звірів, наблизитись до ангелів. За один раз поснідати, пообідати і повечеряти, весело сказав він. Плеснув у долоні, стіл повільно опустився під підлогу, щоб скоро з'явитися знову прекрасно сервірованим. Дивуватися мені набридло. Байдуже, як у них тут заведено, готувати на стіл під підлогою чи над стелею. Страви вишукані, вино, яке завгодно. Кухар у вас добрий. Хто? А, кухар, діло знає. Їлось добре, пилось теж, а от розмова. Він віддав ініціативу мені. А у мене роїлося в голові стільки всякого, що важко було вирішити, що почати, і розмова неквапом точилася довкола звичних тем. Предки ваші вестготи. Варвари, вони і є варвари, не гірші за інших, не кращі. Нездоланні? Звідки ви це взяли? Кумедно, кого не візьми, у всіх предків тілення всіляких чеснот. Мої? Теж, це вже як заведено. Про них потім. А чого саме вестготів ви зарахували до своїх предків? На цьому півострові кого тільки не було. Кельтіберри й тертесисти, елінські колоністи і карфагеняни, римляни, а потім свеви, багауди, іудеї, вандали, не кажучи вже про маврів. Ну, маврів ви собі заберіть, з іудеями на додачу. Навіть так? А я вважав вас розумною людиною. Дякую, я вас теж. До чого тут розум? Як до чого? Ви вважаєте, що присвятили життя пошукам істини, отже повинні критично ставитись до будь-яких догматів, в тому числі й церковних. А ви в полоні таких дикунських забобонів. Які в біса догмати? Не люблю маврів, іудеїв не люблю. Церкву теж не люблю. Про церкву ми ще поговоримо. А інші народи чим завинили? Іншим богам моляться? Чхати на богів. Я ніяким не молюсь. Але щось таке було, коли стільки народів... Було. Спека була того дня, коли, згорбившись під вагою Христа, найганебнішого знаряддя страти, йшов на Голгофу Раві Єшуа, якого ви потім назвали Ісусом, Сином Божим. А він не був ним. Він був людиною, доброю і великодушною, сильною і слабкою, мудрою, божевільною і безпорадною водночас. Голгофа – гора на череп схожа, гола, пелюки багато, гидотне місце. Сморід там стояв жахливий. Уламки хрестів, трупи, все валялося в куряві. Собаки, круки, ворони справляли учту. Ні, гора не репалась того дня, це вигадки. Темрява серед білого дня, як у Писанні, це було. Вихор з куряви й піску, таке буває поблизу Єрусалима. Правда, вихор сильний і несподіваний, і хмари чорні небо вкрили. Навіть легіонери, а вони не боязкий народ були, злякалися, за мечі схопились. Вони з переляку завжди за них хапались, як ви за кинджал. А потім учні викрали тіло страченого, поховали в печері, а всім сказали воскрес, мовляв. Повірили. Та й це не диво. Хай воскрес, хіба мало про кого які казки розповідають. Та й розп'яли, не його першого, не його останнього. І були й серед них люди непересічні. Чому ж саме його образ ліг в основу вашої релігії? Дивне запитання. Ніколи не думав, а чи іще? Ну хоча б Спартака. Чули про такого? Загинув за 100 років до Ісуса. Плутарха читав, процідив крізь зуби. Так писали про нього лише вороги, і навіть вони захоплювались. Щоправда, римляни були великодушними, не до самих ворогів, до пам'яті про них. Так ось сином людським, з натяком, що зовсім не людський він син,
себе не називав, але на Сина Божого схожий був набагато більше, ніж бідний Раві. І він був заступником слабших, до того ж не тільки повчав, бився зі зброєю в руках. І як бився? Розіп'яти себе не дав, загинув у битві. Невже це менш достойно? Чому не він? Така воля небес. Над ким глузуєте? Наді мною? Над собою? Ось вони небеса. Він показав на прозору стелю. Там безліч світів, і ви думаєте, їм є діло до землі? Немає? Такого, як вам здається, ні. Але декому? Цікаві ви все-таки земляни. Ось так. Слово вимовлено, і все стало на свої місця. Давно треба було збагнути, що й до чого. І я майже догадувався, але чомусь шукав іншого пояснення того, що діялось. А розмова починалась. Досі були просто балачки, вступ. Справжня розмова починалася тільки зараз. Ми – земляни, люди. А ви? Я людина, що народилася на іншій планеті, люб'язно усміхнувся він. Людина? Можна сказати і так, залежно від того, який зміст ви вкладаєте в це слово. Тобто, все ж ясно? Будь-яка розумна істота може називатись людиною, так? Так, хоча не зовсім. Чому ж? Людина народжується лише на землі, а розум притаманний лише людині. Хибне коло. Спробуємо розірвати. Нічого вам не розірвати, наука. Ну, навчіть мене. Справжня наука, а не те, що ви називаєте цим словом, тільки один із виявів діяльності розуму у пізнанні світу. Ви нині тішитесь її дещо ілюзорною могутністю, наче діти, що одержали нову іграшку, і загалом недаремно. Наука може багато, хоча й втрати неминучі. Ось ви людина, яка прагне пізнання, теж обрали своїм інструментом науку. А який інструмент порекомендували б ви? Теж науку, але в іншому розумінні. Наука – це експеримент, гіпотеза, теорія взаємодії. Нема у вас іще таких слів. Та дарма. Уявімо, що ваш інструмент – наука. Користуючись ним, ви доходите думки про існування людей в інших світах. А зустрівши таку людину, дивитесь на неї з підозрою, немов купець, якому збувають залежалий товар, або ж міняйло, котрому хочуть всучити фальшиві монети. Ви ж писали, самі писали, що... Мало що я писав. Може, я робив це для того, щоб церковників подражнити, а простих людей змусити думати. Таке елегантне теоретичне припущення. Але ж хіба міг я подумати, що воно сидітиме зі мною за столом, вино питиме? Правильним виявилось ваше припущення. Одначе повернімось до того, що почали. Спробуємо розібратися, що ж таке людина і чим вона відрізняється від нелюдини, і що таке розум. Пофантазуймо. Якщо, наприклад, рослина може мислити. Дурниці. Чому? Якщо вона рухається, відчуває, здатна орієнтуватися в часі і просторі, спілкуватись, тоді це не рослина. Це не ті рослини, до яких звикли ви. Хоч і живуть завдяки енергії центрального космічного світила та розчинам мінеральних речовин. Боротьба за місце під сонцем з іншими рослинами, з мислячими тваринами. На тій планеті, про яку я розповідаю, рослини в процесі розвитку випередили тварин, знищили їх як істот непотрібних і навіть шкідливих. Планеті? Це ви серйозно? Є така планета? А я вам не казочки розказую. Нічого собі, планетка. Що саме вам не подобається? А що ж може сподобатись? Знищення розумних, нехай не схожих. А якщо схожих? Даруйте, прихильнику гуманізму, кров'ю скількох схожих на вас людей заплямовані ваші, особисто ваші руки. Співіснування мислячих істот – складне питання.
Мені відомий лише один єдиний випадок, коли два види розумних істот зуміли поділити свою планету, та й то після тривалої і виснажливої війни, в якій ніхто не міг перемогти. Я підвівся. Ви часом не власну біографію розповідали? Ви самі не з цих, не з рослин? Я ні, усміхнувся він. Не треба хапатися за кинджал. Ми зовсім з іншого кутка, скажімо так, Всесвіту. Он наше сонце, показав крізь стелю на ледь помітну зірочку неподалік від великої ведмедиці. Поганеньке у вас сонце, із задоволенням повідомив я його. Наше сонце набагато більше і красивіше від вашого, обурився він. Просто воно дуже далеко звідси. І чого ж до нас, так здалеку? Ми давно вивчаємо Всесвіт. Дуже давно. Перші кроки на цьому шляху ми зробили, коли на Землі ще не було людини. А коли добрались до нас? Порівняно недавно, кілька тисячоліть тому. Навіщо? Навіщо? Навіщо ви переплили океан? Океан, примружився я, щоб підкорити і пограбувати жителів материка там за океаном. Ми нікого не грабуємо і не підкорюємо, квапливо і трохи злякано вигукнув він. Та й ви пожартували, так? Які вже там жарти, лицемірно зітхнув я. Ну, якби за океаном не виявилось материка, якби не було кого грабувати, він майже умовляв мене. Все було зовсім не так. Вітер далеких мандрів напинав ваші вітрила і гнав вас у невідоме. Отже, вітер, мугикнув я. Вас теж вітром пригнало? Він глянув на мене скоса, сердито, але схвально. Про мету наших візитів, якщо дозволите, трохи згодом. Ні в намірах наших нема нічого поганого, навпаки. Але для вас самого буде краще, якщо ми повернемось до цього згодом. Щось він не договорює, щось дуже важливе. А сказати треба. І часу нема. Це йому заважає. Гаразд, повернемось. А поки що розкажіть мені про вітер. В'їдлива ж ви особа. У мене знайдеться, що розповісти без вітру. Розумієте, зірок у Всесвіті неймовірна кількість. Проте планети є не в кожної. Життя взагалі феномен рідкісний, а вже розум – найдорогоцінніший скарб Всесвіту, розумне життя – велика рідкість. До нашої спілки розумних входить лише кілька десятків людства. Людство? Як ви гадаєте, навіщо я розповів про спільність розумних рослин? Ось ви представник людства Землі, а ви нас цікавите саме в цій якості. Скажіть, чи визнає земне людство братами інших мислячих, не схожих на вас? Чи зможете ви подати руку мислячій рослині? Я думав довго і тяжко. Крутив у руках важкий візерунчастий кришталевий келих. Що він хоче від мене? Так, ні, не знаю. Та й ще за все людство? Нема критеріїв. Є. Розум – єдиний критерій і передумова співіснування. Розумне, людяне, справедливе, корисне. Взаємоповага і взаємодопомога – основа спілки розумних. Мета спілки – пізнання світу і формування розумного космосу, що протистоїть хаосу. Кожен розум унікальний, становить величезну цінність і може розвиватися самостійно. Мораль, етика, філософія можуть бути найрізноманітніші і захищені від будь-яких втручань. Решта, живе і не живе, має право на існування, якщо воно корисне для розуму, становить для нього інтерес і не є небезпечним. І всі розумні, звісно, тільки й мріють потрапити до вашої спілки. Не всі. Уявіть собі розум, що практично нездатний до співробітництва хоча б через гіпертрофований розвиток цілком природної якості егоцентризму. Такий розум, попри всі наявні чи потенційні риси, звичайно обмежений, схиляється до заперечень будь-яких чужих норм та еталонів етики і моралі, що переходить в інтелектуальну, а іноді й не тільки інтелектуальну агресивність,
прагнення будь-що нав'язати іншим свої погляди. Інколи ці бар'єри щастить ліквідувати, інколи ні. В такому разі? Що в такому разі? – зацікавлено спитав я. Та ні, зовсім не те, що ви подумали. Ви все чекаєте чогось такого, все по собі міряєте. В такому разі цей розум доводиться ізолювати від загалу, внаслідок чого він, хоч би який могутній був сам по собі, розвивається повільніше і не може становити небезпеки для спілки розумних. Ізоляція тимчасова. Через певний проміжок часу спробу можна повторити. Так чи інакше свої норми ви нав'язуєте. Розумне – корисне, нерозумне – ні. Спілкування добре, втручання – ні. Своєю системою цінностей ми користуємось, але нікому її не нав'язуємо, на відміну від вас. Звернімось до земних прикладів. Адже є на землі народи, звичаї яких, на вашу думку, геть неприйнятні. Канібалізм, приміром, людські жертви. Хоч для вас це не чуже. Для нас? А хіба ні? Спалення єретиків – типове принесення в жертву собі подібних. Тільки жорстокості більше, ніж у звичайних дикунів. Не подобається? Не в тім річ, подобається воно мені чи ні. До речі, якщо вже про мої погляди, не бачу ніякої різниці між тим, щоб спалити людину, чи підсмажити і з'їсти. Нічим ви не краще від людожерів. І ми погані, і людожери погані, всі земляни вам не до вподоби. Всі. Причин багато. Ви, земляни, дуже різні, але... Що але? Летіть собі далі за вітром, якщо не до вподоби. Не можна. На це є причина. Летіти не можна, втручатись не можна. Річ у тім, що історія розвитку зумовила особливості кожного, і якщо вони збігаються з магістральним шляхом розуму, то є корисними. Якщо ні, все одно відімруть. А розумні, справді розумні, можуть і повинні співробітничати в пізнанні, в освоєнні та перебудові Всесвіту. Переконав? Не знаю. Треба подумати. Думайте. Я вас залишу поки що. До завтра. До головної розмови. Я розповім вам, для чого ми на землі. Чого бажаємо і до чого прагнемо. Може, й домовимось. Відпочивайте. І ще тут коридор є, в ньому двері. Без замків і відчиняється дуже просто. За ними інші світи. Виходити не варто, все може трапитись. Але подивитися раджу, якщо сміливості стане. Там дуже різні світи. Раптом щось припаде до смаку. Знову страх порадником не може бути. Схоже, що він знайшов у мені слабину і користується цим, примітивно, але дієво. Даремно. Хто ж відмовиться подивитися інші світи? Але головне не це. Домовимось. Про що? Якийсь із цих світів має припасти мені до смаку? Навіщо? Я попрямував до дверей, але зупинився, бо побачив масивний стіл, а на ньому шахівницю з фігурами, майстерно зробленими із золота і срібла. Крісло було лише одне, перед срібними. Я сів, посунув пішака вперед, і відразу у відповідь рушив золотий. От такої. Я пішов конем, на що золоті фігури відповіли ходом слона. Програв я майже зразу, а гравцем я вважався непоганим. Про все забувши, сердито розставив фігури знову. Цього разу гру почали золоті. Програв я ще швидше. Чортівня якась. Може, срібні тут взагалі не виграють? Хитро всміхнувшись, я переставив фігури і програв знову. З пересердя плюнувши, вдарив по столу ногою. Про щось подібне я читав у легендах про лицарів круглого стола часів короля Артура. Один з його улюбленців, Парсіфаль, здається, теж грав у шафи невідомо з ким у таємничому замку Карбонек. Але ж це було давно. Та й чи було взагалі? А в наш освічений вік ще одна загадка, хоч і дрібна. Час дивитися невідомі світи. Ось і коридор. Мертве молочне світло, яке він чомусь називав денним,
хоч на денне воно схоже не більше, ніж мул на коня. Чи він інакше бачить? Довгий коридор, багато дверей. Кожні двері іншого кольору, і на кожних тьмяним сріблом накреслено якісь знаки, літери чи цифри. Що, наприклад, за жовтими? Жовто-сірий пісок, сіро-жовте небо, пустеля, бархани, безлисті брунатні кущі, монотонний посвист вітру, сіруватий серпанок. Цей світ можеш забрати собі. Ясно-червоні двері. За ними сельва, тропічний праліс, тільки кольори інші. Рослинність сяє всіма відтінками червоного кольору, від перлисто-рожевого до вогненно-гарячого. Дерева, ліани, очерети по берегах малахітових озер, на обрії гірський хребет, вулкани курять сизим димом, тече вогненна лава на густоволошковому небі, сліпуче біле сонце, а поряд блакитне. Гейзери розсипаються алмазним пилом, веселки одна, друга, третя. На березі найближчої водойми сидять величезні, мов слони, жаби, вилискуючи ліловими і мідними барвами. Крізь червоний ліс до берега хтось турвав собі дорогу, тріщали, ламались дерева. О, Господи, і в страшному сні не побачиш таку химеру. Рогата ящірка з гострим гребенем на хребті, в лісі, як у траві. В повітрі птахи не птахи, метелики не метелики, слюдою вилискують крила, а там у безмежній височині літаючий змій з гривастою головою і міцними пазуристими лапами. Веселенький світ, яскравий, не мій. Колір дверей пов'язаний з тим, що за ними. Не прямо, звісно. Натяк. Що можуть обіцяти ці блакитні? Прочинив і мимоволі сахнувся. За дверима стояла вода. Ні землі, ні неба. Рівний зріз води, немов кришталева стіна. А там водорості, риби плавають, медузи. Зверху пробивалося сонячне проміння. Донизу вода швидко темніла, і скелі, що піднімалися з далекого дна, були ледь помітними. Стільки дверей, стільки світів. За темно-зеленими – похмурий ліс, бурелом у тумані, сіруватий мох і золотистий лишайник на корі, гриби, буйна папороть, трухляві пеньки. За чорними – безмежна снігова рівнина. Чорним тут було небо, глибоке і всіяне зорями. Світ правічної ночі. Зорі віддзеркалювалися на снігу кольоровими вогниками, їх сяйво відбивалося в крижаних горах, а на рівнині тяглися до неба величезні сріблясті квіти. Ще одні двері фіалкового кольору, немов самі розчахнулись мені назустріч. За ними була земля. Земля? Лагідним і прекрасним був цей світ з ласкавим, зовсім земним сонцем, що сідало в світле лазурне море. Лани, озера, гаї, все як на землі, тільки краще. Так буває лише в казковому сні. Де заспокоїться душа твоя? Там, де ти був до народження. Я вже був тут? Тиха річка неквапливо несла свої води. Кришталеве плесо затоки було вкрите листям водяних лілій і великих рожевих квітів, схожих на лотоси. Сади, альгамбри, мавританська казка, земля. Але де на землі лілії ростуть поряд з лотосами? Де є куточок, залитий таким тихим щастям? Співали птахи, проводжали сонце. Я ступив за поріг. Я пам'ятав, що ці двері впускають лише туди. Дарма. Знайду дорогу, а як ні, мене знайдуть. Не для того ж звали, щоб забути в раю. Вдихнув на повні груди, сів на шовкову траву, прихилився спиною до стовбура товстого дерева і не щувся, як заснув.
прокинувся раптово, наче від поштовху. Малюнок сузір'їв над головою був чужим, і 3 місяці сяяли на небі. Виходить, не земля. Шкода, біля мене стояв господар замку і усміхався. Нам уже час. Не хотілося повертатись. Так гарно дихалося тут. Мимохід зірвав з куща ягоду, за формою і смаком суниця, за розмірами яблуко. Далі висіли інші плоди. Золотаві, бурштинові, рожеві, зелені. Я нічого ще тут не бачив, а вже пора назад. У коридор ми потрапили без затримки, ще пак разом з господарем. Знову сиділи за столом, і крізь прозору стелю мерехтіли зірки і вогники свічок. Добре, що не денне світло. Відбивалися на келихах з рубіновим вином. Пили. Мовчали. Нарешті він струснув головою, немов відганяючи якісь думки. До справи. Гадаю, у вас є до мене запитання. Охоче відповім. На всі. Потім моя пропозиція. Може, дійдемо згоди. Запитань у мене було багато. З чого почати? З ким я грав у шахи? Він здивовано звів брови. В які шахи? Ах, шахи. З машиною. Як це з машиною? Що за машина? Та ось ви її хвалили вчора. Кухар, казали, добрий. То з кухарем чи з машиною я грав? З машиною. Вона ж кухар, і охоронець, і служник, і камердинер, і пічник, і шахіст. Змінити програму неважко. Кухар, охоронець, машина, програма – все одно не зрозуміти. Де ці світи, які я бачив? Далеко, дуже далеко. Навіть до найближчих важко уявити відстань. Хоч до них один крок, і до близьких, і до далеких. Так усе тут складно і не піддається земним вимірам. Вам здається, що замок стоїть на землі, але насправді це не так. Спробую пояснити. Він узяв з полиці пергамент нісовій, розгорнув його на столі. Свинцевим олівцем поставив крапку з одного кінця, потім з іншого. Далеко? Далеко. Він швидко згорнув совій. Крапки виявилися поряд. А тепер? Тепер близько. І що це доводить? До чого тут замок? Далі слова полилися водоспадом. Совій, що є моделлю двомірного простору, можна звернути в 3-му вимірі. То чому б 3-мірний не звернути в 4-му? А ще ж є багатомірний простір, розтягування вимірів, стискання вимірів, розкладання та складання векторів, викривлення простору, зміщення і синхронізація просторів. Голова обертом. Зрозумів я небагато, лише те, що всі ці світи дуже далеко від землі і один від одного, але в межах простору, освоєного спілкою людству. Освоєння простору здійснюється за допомогою космічних кораблів, що плавають у космосі, як земні кораблі в океані. Принципи їх руху відрізняються. Деякі з них жене зоряний вітер, деякі підштовхують реактивні струмені. Коли корабель потрапляє до нового світу, з'являється можливість побудови спеціальних пристроїв, завдяки яким окремі ділянки освоєного простору з'єднуються тунелями миттєвих переходів. Одним з цих пристроїв і є Чорний замок. Тому потрапити до нього можна не завжди і не всім, спитав я. Так, невеликі локальні викривлення простору плюс деякі делікатні психогенні впливи, підтвердив він. Ви добре все зрозуміли? Де там зрозумів? Здогадався, але не це важливо. Ви народилися на іншій планеті, а так схожі на землянина. Випадковість? Не зовсім. Фізична тотожність значно спрощує контакт. Та не так уже ми й схожі в деталях. Просто наша здатність до зміни зовнішності значно більша, ніж у вас. Але ж ви не це хотіли спитати, так? Так, уже 1000 років ви на землі. Навіщо? Що ви тут робите? Нічого. Він невиразно махнув рукою. Ми тільки спостерігали –
вивчали, ні в що не втручалися. Потреба пізнання світу. І вітер мандрів, вигадайте щось цікавіше. Даремно ви так. Зрозумійте, ми нічим не прагнемо у вас поживитися. Навпаки, ми можемо поділитись, можемо дати. Чому ж не дали? Все це балачки. Якщо ви тисячі років тиняєтесь по землі, у вас має бути мета. І вона у вас є. Яка? Гаразд, слухайте. Я вже казав, що будь-який розум становить величезну цінність. Цінність розуму планети Земля і зовсім унікальна. Йому, точніше, деяким його носіям, притаманні величезні можливості розвитку, якими мало хто може похвалитися з представників набагато цивілізованіших людств. Але самі земляни надзвичайно різні за своїми морально-етичними характеристиками, вдачею, темпераментом. Якби не ваша фізична схожість, за тим, як ви бачите світ, до чого прагнете і чого зрікаєтесь, ви часто відрізняєтесь набагато більше, ніж мешканці різних планет між собою. Це, мабуть, і зумовлює ті складності, які не дають нам можливості війти з вами в контакт. А ця розмова хіба не контакт? Контакт з окремим представником людства, а не з людством в цілому. Он як? Чим же ми вам не догодили? У нас є закон. Ніяких контактів з тими, хто вбиває собі подібних. Ви хочете сказати, що війни наш винахід? Звісно, ні, стенув він плечима. Майже всі людства, і моє теж, знають історичну стадію, пов'язану з війнами. Але минають її швидко і безслідно. Не може справжній розум миритися з цим безглуздям. А земляни використовують можливості свого унікального, повторюю, розуму для вдосконалення знарядь та методів убивства. Звичайно, не лише для цього. Інакше вас давно б уже не було. Проте значною мірою подумати тільки військова наука, військове мистецтво, нечувано. Самознищення розуму – страхітлива перспектива. Невже? Даремно ви іронізуєте, хитнув він головою. Подивіться з іншого боку, киньте погляд на свою історію. За рахунок чого чи кого прогресує земний розум? Чим ви розпалюєте це вогнище? З якою залізною послідовністю земляни, незважаючи на раси, народи, релігії, знищують усіх, хто йде попереду, несе в собі можливість прогресу, прагне до знань, вчить добра, бореться за справедливість? Кожен свій крок уперед ви оплачуєте все більшою кров'ю найкращих своїх представників. А як ви ставитесь до своєї планети? Заради наживи гори перекидаєте, моря занапащаєте. Настане час, і планета помститься, і не спитає, хто винен, хто ні. Прогрес для вас – це шлях до загибелі. Зупинка – виродження. Вибір невтішний – сон розуму чи смерть розуму? Страхітливо хотів усміхнутися я, навіть дуже. Усмішки не вийшло. В його словах була правда. Ті, що стояли за ним, правильно підмітили деякі тенденції земного розуму. Оцінили, проаналізували, зважили, зробили висновок. Страшний висновок. До нього вела логіка. Неземна, безстороння логіка. Вона відштовхувала своєю безжальністю і водночас зачаровувала бездоганною системою доказів. Як їх спростувати? Як? Отже, самі передумови, основні властивості еволюції нашого розуму прирекли нас, тихо спитав я. Так, твердо відповів він. То допоможіть нам. Голос у мене переривався. Ви ж розумні, у вас спілка, не чекайте, немов стерв'ятники, дайте ж нам знання. Кому саме? І що ви зробите з ними? Повернете проти своїх же землян? Та й учителів не обминете? Це так, це можливо, холодно посміхнувся я і додав зневажливо.
Невже злякались? Уявіть собі, це не так смішно, як здається. Земляни здібні, в деяких галузях занадто здібні. Військове мистецтво і наука, а на додачу наші знання, техніка. Та не в тім річ, є закон. Ах, закон, але ж ви його порушуєте. Порушуємо. Наші контакти вкрай епізодичні, вибіркові, але порушуємо. Чому? На це є багато причин. А якщо коротко, то нам просто шкода вас. Щось не дуже віриться. А якщо навіть і так, жалість без дії мало чого варта. Він помовчав, а коли заговорив знову, змінився до невпізнанності. Де й поділися холодна незворушність, зарозуміла зверхність. Голос, вираз обличчя, рухи стали м'якими, звабливо вкрадливими. Рада людства, що входять до спілки, постановила припинити будь-які контакти з землею, закрити дослідницькі програми, заборонити візити на кілька сотень років. Прийнято рішення про цілковиту ізоляцію вашого людства. Проте існує група, яка має дещо іншу точку зору. Ви, звісно, представляєте саме цю групу? І що далі? Якщо не вдається врятувати дерево, можна спробувати прищепити гілку до іншого стовбура. Колонізація. Благословенний винахід цивілізації. Ми хочемо відібрати найкращих землян, які прагнуть не багатства, влади, а добра, знань, справедливості і протягом ряду поколінь дати їм вільно розвиватись. Утопія – місце, якого нема. Нема на землі такого місця. Немає. Але чому на землі? Ми пропонуємо вам незрівнянний царський дарунок. Далеко від вашого світу, без межі космосу, ми знайшли планету Соан, рідну сестру землі. Природа іноді дозволяє собі такі жарти, хоча й дуже рідко. Так, це той світ за фіалковими дверима. Сестра землі, її поліпшена копія. Там немає пустель і малярійних боліт, крижаних просторів і неродючих земель. І ще нема розумного життя. Прекрасний клімат, багатюща рослинність, різноманітний тваринний світ. До речі, значні території, зайняті земними тваринами і рослинами, переселеними туди кілька століть тому. Земні тварини ніколи не хворіють і живуть удвічі більше, ніж на рідній планеті. А от рослини змінюються невпізнанно. Суницю ви бачили. Апельсини ростуть завбільшки з кавун. З одної зернини пшениці виростає сотня. Просто рай. Так ми й готові безкорисливо передати його вам. Кому саме? Вам особисто. Не до вподоби мені безкорисливі дарунки. Та й забагато для одного. Засумую я в раю. Ви станете засновником колонії на цій планеті. Відберете стільки землян, скільки вважатимете за потрібне, саме тих, чий розум, моральні якості і усе інше викличуть у вас симпатію і повагу. Ви так довіряєте моїм смакам? Довіряємо. Ми достатньо вас вивчили. Ви поєднуєте в собі дві риси, які не часто зустрічаються. Здатність мислити і здатність діяти. Ми допоможемо відібрати скарби людської думки, витвори мистецтва, все, що варто взяти з собою. А решта – техніка, наука – наші. А як же заборона контактів? Він хитрувато усміхнувся. Закони треба поважати. Ваша колонія матиме подвійний статус. Як частина земного людства і самостійне людство, рівноправний член спілки розумних. Це людство буде розвиватися незалежно, шукати свої шляхи до істини. Всі злети вашого духу будуть при вас, а притаманний землянам інстинкт-убивць переплавиться в благородні риси дослідника. А ми перевемо з землею будь-які контакти назавжди. Назавжди? А як же...
Що вам до вашого страшного і похмурого світу? Техніку і тунелі зв'язку ми передамо вам. Земляни, народжені і виховані на іншій планеті, зможуть бувати і на Землі. Вони відбиратимуть найкращих, кого зрікається ваша планета. І допомагати їм? Та ні ж бо. Допомагати одним, заважати іншим. Не можна цього робити. Та й не треба. Безглуздо це. Забери самогубця кинджал, він знайде мотузку. В річку кинеться, в прірву. Ні, спостерігачі рятуватимуть добрих і розумних, забираючи їх із світу, де вони не потрібні, в світ, що їх чекає, розкриває їм обійми. А це викрадення людей хіба не втручання? Мінімальне. Не викрадення, вилучення. І лише тих, кого так чи інакше вилучать, ув'язнять, скалічать, знищать. Тих, кому немає місця на землі. Таким чином ви подаруєте нове життя окремим людям, але не втручатиметесь у життя людства, хай збудеться неминуче. Може, і ваша правда. І все-таки... Ні, я рвучко підвів голову. Чому неминуче? Хто сказав? Хто насмілився взяти на себе роль Фатуму? Ви ж можете помилятись. Ви ж не боги. Логіка ваших міркувань переконлива, але... Якась же можливість порятунку є... Якісь шанси? Майже ніяких. Майже? А ви хотіли б їх іще зменшити, забрати останні? Я перехилився до нього через стіл, вдивляючись у правильне, до відрази красиве обличчя. Рука сама знайшла ефес кенджала, знайомий дзвін у голові, легкий і мелодійний. Ось зараз блесне лезо, кров рине на скатертину, співбесідник захрипить, впаде на стіл. І розвіється страшна мана цієї розмови. Якби ж то. Я випустив ефес, тремтячою рукою витер лоба. Ще мить. Добре, хоч він нічого не помітив. Ревно хтось молиться за тебе, твоєму космічному богові. Еге ж, не помітив. Усе помітив, але не злякався. Посміхнувся. За що? Є за що. Забрати у приреченого, отямтесь, обурено вигукнув він. Майте ж совість. Я розумію, що намір вирішити нашу суперечку таким земним методом від вас не залежить. Це в крові. Витрати, так би мовити, земного походження. Претензій не маю. Але ж навіщо все перекручувати? Нічого ми у вас не забираємо. Що міняє для долі землі те, що ми переносимо в інший світ людину, голова якої завтра скотиться під сокирою ката. За свої переконання треба вміти боротись, треба вміти ставити на карту все, навіть життя. А якщо краще почнуть живими возноситись до раю? Вони не будуть возноситись, гнівно обірвав він мене. Вони будуть горіти, гнити в казематах, в кращому разі гинути у безглуздих війнах. Заради кого? Заради людей. А ті, що гинуть, вони хто? Не люди? Чому вони повинні жертвувати собою заради існування інертної, тупої, жадібної і боягузливої маси? Ваше уявлення про людей дуже поверхові. Люди добрі. Тільки взаємодопомога дозволила їм стати людьми і лишитися ними. Люди хоробрі. Вони безстрашно приходять у цей жорстокий світ і живуть у ньому. А тікати до раю, не вміючи змінити життя на своїй планеті, значить зректися імені людини. На кожного, на кому ви зупините свою увагу, припаде сотня тисяч інших, достойних, але непомітних. Хто їх врятує? Він довго мовчав, нарешті стомлено проказав. Схоже. Схоже на таку ж маячню тих, кому пропонували. І всі зреклися безкорисливого дарунку міжзоряних добродійників? Невдячні. А чому ж усе-таки маячня? Бо як інакше це назвати, відрубав він. Ну скажіть, будь ласка, ось ви аристократ і корсар, який не вірить ні в Бога, ні в диявола, все життя рахується лише зі своїми примхами. Чому ви відмовляєтесь від такої спокусливої пропозиції? Чому? Ах, слинєва турбота про інших.
Та коли ви помічали їх, думали про них, що вам до них? Сміх та й годі. Що тут скажеш? Ваша правда, все так. А от послухав вас і зрозумів. Люди повинні лишатися людьми. Ганьба лікареві, що покинув хворого. Ганьба вчителеві, що покинув дітей. І солдатові, що втік з поля бою. Це вже на заповідь схоже. А от ви особисто, що ви тепер робитимете? Я думав довго. Нарешті розтулив спечені вуста. «Будьте ви прокляті!» – прохрипів я. «І ви, і ті, хто стоїть за вами!» «Змилуйтесь! За що ви нас так?» – здивовано глянув він на мене. «Адже все вами почути правда! Невже краще бути сліпим?» «Краще!» – переконано відповів я. «Набагато!» «Так, я шукав істину і навіть зробив якийсь крок на цьому шляху!» «Може, зробив би іще, а може й ні?» У мене завжди був вибір. Я міг втекти в обійми п'янких земних утіх, а далі нехай іде інший. А тепер вибору немає. Важкий тягар поклали ви на мої плечі, і шлях попереду без кінця. Проклинати вас мені не слід, але й дякувати немає за що. Він знизав плечима, підвівся, підійшов до стіни, клацнув важелем і погасив свічки. Стелею побігли відблиски вогню. Вони то розгорялись, то пригасали. Те мерехтіння корилося якомусь складному ритму. В кімнаті загойдалися різнобарвні тіні – оранжеві, малинові, лілові, зелені. І в цьому миготливому світлі я побачив, що його обличчя, красиве, гладеньке, незворушно спокійне, прорізали глибокі зморшки. Неначе хтось в одну мить прорав його. Мабуть, це було для нього важливо подарувати нам планету. Десь далеко народилася музика. Вона наближалася, виповнювала кімнату. Вгадувалося в ній і завивання вітру, і шум прибою, і ще щось незбагненне, часом моторошне, часом ніжне і печальне. Так, то була музика могутня і прекрасна. Ритм світла і звуку іноді збігався, іноді розходився. Дивна мелодія чайкою летіла над безкраїм океаном, над зачарованим лісом, і була в тій мелодії щемлива надія та крижана печаль. Печалі більше. І в них, там, за небесами, мабуть, не все гаразд. Він сидів стомлено, схилившись на стіл, і були в його очах безнадія і байдужість, і зовсім людський біль. Мені стало шкода його. Я легко торкнувся його плеча. Ну не сумуйте. Може не я, може хтось. Бажаючи знайдеться. Тепер уже ні. Це була остання спроба, яку санкціонувала Рада. Правда за мудрими зради, не за нами. І скільки віків роботи, яка передавалась від покоління до покоління, марно. А ідея була красива. Шкода. І зверталися ми до різних людей. Цікаво, до кого? Таємниця. Не всі вони лишили слід в історії, хоча були й такі. Ви ставите крапку на всьому. Пропозицій більше не буде. Ми визнаємо свою поразку. І покидаємо землю. Назавжди. А ви? Вашу долю я можу вгадати. Ви і це можете? Ну, звісно. Міжзоряні цигани. Ви ж цілим світам долю передрікаєте. Це легше зробити, ніж коли йдеться про окремого індивіда. Розв'яжіть торбу з піском. Він висиплеться на землю. Нема нічого легшого, ніж таке пророцтво. А де саме впаде конкретна піщинка? Але вгадати вашу долю не дуже складно. В євангелічних апокрифах є сюжет. Коли була битва між темрявою і світлом, між сатаною і Богом, білі ангели стояли за Бога, чорні – за сатану. Але були й сірі, що так і не стали ні на чий бік. І коли битва минула,
ними знехтувало небо, і пекло зреклося їх. Ось і ви станете таким ангелом. Жити в пеклі за законами пекла ви вже не зможете. Від раю відмовились самі. І доля запропонує вам широкий вибір між глибокою канавою для безпросипних п'яниць, у кращому разі, і високим багаттям для затятих єретиків у гіршому. Навпаки, що навпаки? Високе багаття краще, ніж глибока канава. Жартуєте? Що ж, тут вам може й пощастити з багаттям. Що ж до іншого? Навряд чи ви ще щось зробите тут на землі. Ваш земний шлях скінчився, хоча це й не означає, що ви загинете завтра. Проте не думаю, що життя встигне вам дуже набриднути. Існування віднині буде виповнене для вас одним лише змістом – вижити. Це буде змагання з цілим світом. І ви його програєте. Ну що ж, мабуть, так і буде, але... Хто знає, яка саме піщинка переважить шальку терезів? Ви кажете, що я не використав останній шанс для частки землян, але хто скаже, чиє зусилля, чиє кров, життя і доля буде останнім шансом для нашого світу? Без гніву, але з сумом прощаюся з вами. І сум мій безмежний, бо нема чим мені допомогти вам. Хай щастить вам. Я маю на увазі всіх. Наші руки зустрілися в прощальному потиску. Я ступив у темряву і не здивувався. Опинившись зразу просто на галявині, такий вже це був замок. Мій кінь, нагодований і вичищений, зустрів мене радісним іржанням. Поряд перебирав стрункими ногами сніжно-білий арабський скакун. Я зрозумів, що це дарунок. Видно, кінь йому вже не потрібен. Обернувшись, я побачив на тлі яскраво освітленого вікна високу чорну постать з прощально піднятою рукою. Понад годину ніс мене кінь темною лісовою дорогою. Нараз сліпучо-біле, пронизливе світло ніби штовхнуло мене в спину, висвітивши довкола кожну травинку. Я обернувся, прикривши рукою очі, і в напрямі замку побачив червону розпечену кулю, яка піднімалася у небо все швидше і швидше, доки геть не зникла. Ураганний вітер, пригинаючи дерева, пронісся над лісом. І пронизливо заіршав білий кінь, вигнувши шию і дивлячись у небо, немов крикнув «Прощай!». Зникнення замку, притулку сатани, що зник, провалився разом зі своїм володарем просто в пекло, хоча багато хто бачив вогненну кулю, що піднімалася в небо, тобто в напрямку зовсім протилежному, справило велике враження на всіх, хто це бачив. І ще більше на тих, хто тихо спав і цього дива не бачив. Це вже як ведеться. А я зрозумів, що в моєму житті дива скінчились. Тихим, сумним і буденним стане тепер моє життя, зовсім нецікавим. Скінчились мої пригоди. Мого повернення до міста, здавалось, ніхто не помітив. Церква втратила пильність, думав я. Де ж пак? Весь час я був під наглядом, пильним, невсипущим. А що мені якийсь час дозволяли його не помічати? То й це було передбачено. Я мав почуватись вільно, що й робив. Риба в ставку теж до якогось часу почуває себе вільною, поки воду із ставка не випустять. Я не думав про це. Я продовжував суперечку з моїм космічним співрозмовником. Нічого не можна зробити? Можна, ще як. За містом у здичавілому саду, серед давно замовклих водограїв та затягнутих рязкою каналів, стояв стародавній мавританський палац. Я купив його. Колись палац був розкішний, і щоб відновити його, потрібні були чималі кошти. Я коштів не пошкодував, палац засяяв колишньою пишнотою. По місту пішов поголос, що там, подалі від людських очей, лаштується таємний сираль, як у маврів, будинок мрій і сад насолод, казки Шехерезади. Що ж, теж пояснення не гірше від іншого.
А я мріяв про Телемське аббатство, про яке писав Рабле, чи фрагмент утопії сера Томаса Мора, школу, де навчатимуть тих, кому не до вподоби визнані університети, лікарню, де стануть лікувати тих, кому неспроможна допомогти ортодоксальна медицина, книгосховище, де можна збирати і зберігати те, що відкидає офіційна наука, яка слугує теології. Це початок. А далі притулок для бідних та й для всіх бажаючих. Ні, не безкоштовний харч для нероб, а можливість працювати, не перетворюючись у робоче бидло. Працювати, щоб жити, а не жити, щоб працювати. Землеробство, скотарство, садівництво, ремісництво. Спільне господарство, спільний розподіл прибутків, освіта, виховання, а потім і взагалі життя на нових засадах – розумних, гуманних, справедливих. Приклад для навколишнього світу. Спочатку найближчого, потім… Обранці, безстрашні, безкорисливі, здібні й талановиті, з дитинства виховані в добрі та прилучені до висот, знання, одержували б чудовий фізичний гард і вміння володіти будь-якою зброєю, без цього поки що не можна в нашому похмурому світі, і стали б засновниками таких спілок в інших країнах, по всій землі. Орден любові, братерство правди, спілка людяності. Божевільна ідея. Чому? Чим вона гірша від утечі в інші світи? Так, знадобиться багато часу. Мені не скуштувати плодів, не бачити квітів, але ґрунт під засів я встигну приготувати. А потім віддам світоч найдостойнішому з учнів своїх, а той наступному. Важливо почати. Я почав. На ринку, де берберійські пірати пропонували свій товар невільників з цілого світу, мою увагу привернув незвичайний раб. Він сидів на помості під пекучим сонцем, підібгавши ноги, одягнений у туніку, що залишала оголеним праве плече. Гирлява голова, незворушне обличчя кольору старого дерева, вузенькі очі, ріденька сива борідка. Ні, не це привернуло мою увагу. Чи ж мало які раби трапляються на берберійських ринках? Я дивився на важенні кайдани, на сухих, схожих на гілки руках і ногах. На худому, виснаженому тілі ці ланцюги мали недоладний і безглуздий вигляд. Розпорядник торгу, шоколадно-засмаглий, товстий пірат у багряно-фіолетовій чолмі, прицмокуючи язиком, запевняв мене, що без ланцюгів тут не обійтися, що цей старий, висхлий стручок голими руками поклав купу піратів, бійців хоч куди. Торговець віддавав старого за безцінь. Вжитку з нього не було ніякого. Мовчки й непорушно сидів він годину за годиною, не відчуваючи болю, голоду, спраги, спеки, холоду. Я купив його. Придбання виявилось набагато коштовнішим, ніж я думав. Тільки-но мені вдалося розтлумачити китайцю, який багато років тому, шукаючи знань, покинув Серединну імперію, що віднині він – вільна людина, як довідався про цікаві речі. Блискучий офіцер імператорської гвардії, він зрікся військової кар'єри і в пошуках моральної досконалості пішов у монастир. А звідти в світ, взявши собі за ім'я назву свого монастиря Шаолін Цей. Мандрівний філософ і мудрець, він знав те, про що в Європі ще й гадки не мали. Для учнів моєї майбутньої школи його знання могли стати неоціненними. І не тільки в теорії. Швидкий розвиток вогнепальної зброї призвів до того, що в Європі протягом буквально кількох поколінь були втрачені грізні таємниці рукопашного бою. А для мого нового товариша божественне мистецтво ната, дзюеді, кунг-фу, цюаньшу були і зброєю, і ритуалом, і оздоровчими вправами, і мало не однією з підвалин його філософії. Чи можна було придумати кращого супутника на тому довгому і важкому шляху, який я собі обрав? Це була перша моя знахідка.
Мабуть, тому я і згадую його частіше за інших. Інші? Італійський чернець розстрига Діонісіо, послідовник Телезія та Піко Делла Мірандоли, знавець творчості Петрарки, Боккаччо, Данте, мислитель з бунтівною душею і могутнім тілом, кошлатою головою сатира і суворим обличчям воїна. Математик і механік Гаспар, який народився в одному із швейцарських кантонів, завжди поглинутий своїми думками, худий, висотаний, аскетичний, у незмінному широкому сірому плащі, якому було більше років, ніж хазяїнові. Француз Рене, історіограф, поет, спадкоємець слави трубадурів Провансу та Лангедоку, що започаткували світську літературу Європи. Саксонець Гільдебрандт, алхімік, який не знайшов філософського каменя, але впритул наблизився до відкриття законів побудови речовини з первинних елементів. Араб Алі, не дуже ревний послідовник Магомета, зате талановитий астроном. Дон Лючиліо, мій співвітчизник, лікар і анатом, що успадкував надбання античних, мавританських та іудейських медиків. Нарешті Педро, старий вояка, колишній морський вовк, він бував зі мною майже в усіх моїх мандрах і походах. З нього вийшов неперевершений економ, який охоче взяв на себе всі нудні, але необхідні господарчі справи. З такими можна було починати. І початок був блискучим. Я радів, що завдяки мені багато людей одержать притулок, кусень хліба, можливість працювати від душі. Радів, що своїм учням вони передадуть не тільки знання, а й вогонь безкорисливого служіння істині. Мої мрії втілювались у життя. Розпочалися заняття для перших студентів. Це були звичайні мандрівні студенти, не кращі і не гірші за інших, буйні, веселі, бешкетні, ненажери, п'яниці, шукачі любовних пригод. Та головне – жадібні до знань. Палац і сад, лабораторії і книгосховища виповнилися з голосами, сміхом, суперечками. Так минув майже рік. Мешканці міста зрідка приходили до нас лікуватись. Місцеві книжники працювали в бібліотеці, їм не відмовляли. Жебракам давали щедру милостиню, мандрівникам – притулок. Якось заїхав архієпископ. Я зустрів його шанобливо. Показав і розповів йому все, чим можна було похвалитись. Офірував на його паству чималу суму. Викинуті гроші, бідні їх не побачать, та дарма. Він поїхав мовчки, хоча й не відмовив мені в пастирському благословенні. Потім усі кудись зникли. І хворі, і цікаві, і мандрівники, і жебраки, і навіть люди архієпископа. Тиша, немов перед бурею. Мав би замислитись, та де там? Біди я не відчував, навіть коли від'їздив разом з Педро та Діонісіо до Кадиса. Там нібито мали розпродувати зібрання раритетних рукописів, серед яких за чутками були й рештки папірусів Александрійської бібліотеки, що їх колись палив халіф Омар. На нас чекало розчарування. Папіруси виявились фальшивими. Вдома ми побачили жахливу картину. Дим від палаючого палацу піднімався в небо, а в дворах, у саду, біля фонтанів і басейнів лежали трупи студентів, солдатів, ченців. На подвір'ї нишпорили якісь темні постаті, що шукали, збирали, винюхували, немов пацюки у рік чуми. Вихопивши пістолети, я кинувся вперед. Мої супутники не відставали. Зблискувала шабля в руці Педро і зловісним хуртянням розтинала повітря важка патериця Діонісіо. Постріли в притул, блискавичні удари, людиноподібні пацюки падали, розбігались на всі боки. Одного в коричневій рясі з погано виголеною тонзурою, чи не був він серед людей архієпископа, я схопив за горлянку, притиснув до стіни. Хто? Навіщо? За чиїм наказом?
В ім'я Господа, прохарчав він. Ти зустрінеться з ним цієї ж миті, якщо збрешеш чи промовчиш. Хто? Не знаю, шляхетний доне. Стихійний вибух народного обурення. Стихійний? А солдати? Звідки солдати? Не відаю. Я вірний слуга церкви, я хотів зупинити, хотів допомогти. Бреше, до чого тут народ? Що лихого ми зробили народу? Хтось стоїть за цим стихійним вибухом. Хто? Де решта? Натовп повів їх до міста. Недавно, зовсім недавно. Добре, живи. Певніше було б зарізати, але живи. Чи встигну? Педро, Діонісіо, ви залишитесь. Допоможіть, кому можна. Я сам. Закривавлені остроги знову і знову рвуть боки коня, шалений цокіт копит, і ось... Кінь затанцював на місці, задраючи голову, рятуючи губи від заліза вудил. Кров цівка маюшить по сріблясто-білій шерсті. Дивись, дивись, твій хазяїн, мабуть, такого не бачив. Ти теж. Хоча до чого тут хазяїн? Ти земний кінь, ти всього набачився. Сам. Що я можу сам? Та й хто може? Перед воротами міста Шибениця. На ній усі, кого я позбавив від турбот прокусень хліба, врятував від злиднів та переслідувань, дав можливість шукати істину, вчити інших. Моя гординя – моя вина. Але перша думка була про інше. Хоч би хто стояв за цим, а знищив їх народ, за що? Що ж ви робите, безталанні? Що ж ви робите, божевільні? Що ж ви робите, прокляті? Назад, додому, хто ще живий? Діонісіо і Педро? Китайця я не бачив ні там, у палаці, ні тут, на Шибениці. На його тіло я наткнувся, коли прискакав додому. Старий лежав навзнак в калюжі крові, в оточенні вбитих солдатів. Я нарахував 9 трупів. Справді, не стиг був мудрець Шаолінці, кого беруть голою рукою. Гарна смерть. В бою, не на мотузці. Я повільно брів мармуровими плитами подвір'я. Під ногами валялися пошматовані книги, битий посуд. Шукав живих і знав, що не знайду. Педро лежав з розбитою головою, розкинувши мозолясті руки. Діонісіо сидів, притулившись спиною до колони. Сиві пасма волосся закривали його лице. З грудей стриміла арбалетна стріла, закривавлена ряса подерта мушкетними кулями. Зламана палиця лежала поруч. Я сів біля нього, прибрав з лоба волосся, взяв його важку вузлувату руку. «Це ти, сину мій?» Він мене так ніколи не називав. Згадав на порозі смерті свій сан, чи я дочекався тебе. Цей слуга церкви і солдати ми не помітили. Ясно-червона кров струменіла на його сиву бороду, губи кривилися в болісній усмішці. От і кінець. А як добре все починалося. Шкода. Я винен. Але я хотів як краще, разом з риданням вирвалося з моїх грудей. Його рука ледь здригнулася. Добрими намірами вимощено шлях до пекла. Але Данте помилявся. Ні, не помилявся, просто пекло вже на землі, і до нього не треба мостити шлях. Винен не ти. Що ж, жити в пеклі треба за законами пекла, так казала одна розумна людина. Але ще не все втрачено. Я помщуся, я так помщуся, що пекло здригнеться. Знову я та я. Не про те ти думаєш, сину мій. А ти? Про що думаєш ти? Прости їм, Боже, і дай мені сили простити, бо не відають, що творять. Було вже. От і прощайте їм з Господом разом, а я? Нічого ти не можеш. Ніхто з них не винен.
Або всі винні. Кого карати? Як? Убивати? А чому б ні? Кого? Всіх? А чому ні? Повторив я. Велика рука Діонісіо безсило впала на землю. Збирався б ти до раю, сину мій, на іншу планету. А то наробиш тут такого. Надто легко кидай тебе від палкої любові до людства до не менш палкого бажання знищити це людство. Купка знавіснілих негідників – не людство. Таким, як ти, тільки дай волю і можливості, ви так почнете прищеплювати людям добро, що й людей не застанеться. Руку карай, не сліпий меч, а руки тобі не дістати. Дістану. Та й мечу інколи слід нагадати, щоб не був таким сліпим. Він закашлявся. Кров струмком ринула на бороду. В запалі суперечки я забув, що розмовляю з помираючим. У відчаї я стиснув йому руки. Він прохрипів, задихаючись. Не про те, сину мій. Один ти. Один лишився. Все, чого мене зробили, що не встигли, все тобі, одному, для людей, їм на користь. Зроби, синку. Тіло Діонісіо здригнулося і завмерло. Непорушні очі дивилися в небо, де з'явилися перші зірки. Підвівшись, я підійшов до Педро, щоб попрощатися з небіжчиком. Нахилившись над ним, раптом почув тихий стогін. Міцна виявилася голова у старого корсара. Тільки-но я встиг його перев'язати, замиготіли смолоскипи, заіржали коні. З'явилася депутація. Поважні городяни, представники архієпископа. Мені було висловлено співчуття. Я звернувся до високого і праведного королівського суду. Наслідки. Розумна людина мала б передбачати їх. Але ж це розумна. Мої замки конфіскували, на гроші наклали арешт. Дещо я врятував, добре знаючи, що найліпший банк – темний ліс, найліпша каса – та, яку закопав під дубом. З Педро, який видужав досить швидко, ми зустрілися у старій корчмі на околиці міста. Тепер мене нелегко було й пізнати. Я вже не був грандом, шляхетним доном, зацькований і переслідуваний втікач, поставлений поза законом. Я дав Педро гроші і спитав, що він збирається робити далі. Повернуся на флот. На ваші гроші я міг би довго жити безтурботно і забезпечено. Але кого отруїв вітер подорожей? Ні, я на флот. А ви, мій капітане? Ваш земний шлях скінчився. Ні, це я так. Тепер я можу розраховувати лише на себе. Спробую написати книгу, щоб розповісти нащадкам про все, до чого дійшов сам, шукаючи істину. Нащадкам? Книги так добре горять, і навіть якщо не згорять, чи потрібна буде їм ваша істина? Хіба піднімаючи вітрила каравели, ми завжди знаємо, де кинемо якір? Хіба думаємо в запалі бою, чим він скінчиться? Як казали давні, я зробив усе, що міг, хто може, хай зробить краще. Педро хотів щось сказати, але передумав, лише хитнув головою. Що ж, прощавай, мій капітане. Він рушив до дверей і вже з порога, обернувшись, промовив. Різниця між вами і божевільним ідальго з Ла-Манчі полягає в тому, що він вибирав супротивників усе-таки по собі. Що там? Велети, дракони. Ваші супротивники страшніші. Махнувши рукою, Педро вийшов. Грюкнули двері. Ваше життя перетвориться на змагання з цілим світом, і ви його програєте. Тиба, усі беруться пророкувати долю. За годину вийшов і я. І зразу чиїсь руки стиснули мої плечі. У світлі смолоскипа я побачив уже знайомого мені вірного сина церкви з почту архієпископа. Королівський суд виніс свій вирок, криво посміхнувся він.
Але це суд мирський. А тепер його превелебність запрошує вас на бесіду. Бесіда з його превелебністю, мабуть, варта королівського суду. Та з мене досить. Навіть дурням слід учитися хоча б на власних помилках. А цей посіпака, марно я заставив його серед живих. Хоча ще не пізно виправитись. Я кинув погляд навкруги. З ним було лише п'ятеро. Зі зброєю, звісно, але всього п'ятеро. За кого ж вони мене мають? Навіть образливо. Шпаги в мене, звісно, не було. Звідки вона у підозрілого лахмітника? Але кинджал сяйнув у багряних відблисках смолоскипа, і за мить смолоскип згас, засичавши в калюжі. Тільки бліде світло місяця падало на слуг його превелебності, розкиданих по бруківці, немов купи брудного ганчір'я. У сусідньому провулку залунали голоси, замиготіли вогні, задзвеніло залізо. Ага, цих віслюків було більше, просто решту вони лишили за рогом. Ха, в цьому випадку за рогом однаково, що на іншій планеті. Я легко перестрибнув паркан, пірнув у заглиблення брами. Втекти від погоні в нічному місці неважко. Що я їй зробив? Кинджал тільки загубив. Лиха прикмета. Не буде мені щастя. Він завжди був зі мною, не раз рятував мене, а я його загубив. Зовсім один лишився, навіть без кинджала. І пізнаєте ви істину, і вона зробить вас вільними. Такий маленький крок до істини і така цілковита воля. Цікаво, від чого звільняє наступний крок? Золото з лісового банку доведеться нести на собі, бо крутими гірськими стежками не пройде ні кінь, ні мул. В одному місці через Піренеї перейшов Дон Альварес, в іншому Дон Медина, в третьому, в четвертому. Південна Франція, Аквітанія. Країна з давніми і міцними традиціями боротьби проти ортодоксальної церкви. Країна, де ще вчувається дзвін меча Раймонда, бунтівного графа Тулузького, країна, над якою ще майорять страдницькі тіні абельгойців, країна, що й досі є твердиною гугенотів. Іспанську борідку клином неважко підстригти на гугенотський манір. І ось мосьє Дему чи Дело, як завгодно. Стрункий, зграбний чоловік, правда, не дуже молодий, але жінкам іще дуже і дуже вміє подобатись. Чоловік багатий, доброзичливий, щедрий, любитель прийняти гостей чи поїхати в гості, цікавий співрозмовник, знавець вин та кулінарії. Купив будинок, у підвалі обладнав лабораторію, на горищі – обсерваторію, в найбільшій кімнаті – бібліотеку. Сад, стайня, яхта, провінційні розваги, фехтування, прогулянки в гори, прогулянки по морю, а головне – можливість працювати. Це я так думав. Виявилось? Що, власне, виявилось? Нічого несподіваного. Мати наша, свята церква, має добру пам'ять, необмежений час, невичерпні ресурси. Церква – це насамперед система. А система завжди виграє в одинака, хоч би хто він був. З цього випливає, що одинакові слід увійти в іншу систему. Де її взяти? Таємні ордени. Вони були дуже могутні, іноді безмежно могутні. І різні. Наприклад, орден люциферитів. Говорять про них багато, завжди пошепки, хоча знають мало. Єдине, на чому сходяться всі – вони таємничі і страшні. Чому? Ну як це чому? Схилятись перед сатаною. А чому перед Богом схилятися не страшно? Може, навпаки, страшно не схилятись? Що там милосердний Бог обіцяє тому, хто не дуже ревно служить йому? 9 кіл пекла. Довічну пітьму і сморід, і тисняву, і скрегіт зубовний. І полум'я. Лютий невмалиме, жорстокий немилосердне. Уявити тільки.
Рубку обпекти на свіці, відразу відсмикнеш. А тут нема куди відсмикнути, і не рука, весь палаєш. І муки ці вічні. Покинь надію, хто сюди вступив. Так, Бог є любов, хто візьме це під сумнів? Хто? Страх. Де там любов? Сором людині плазувати все життя. А в чому ж провинна Люцифера? Адже й за церковними канонами він був наймудрішим і найпрекраснішим серед ангелів. Чим не догодив? Не стану служити? І тільки? І за це проклятий навіки? А як подумати, немало. Заробив прокляття, чесно заробив. Немало ангелів звабив за собою, і людину підняв проти Всевишнього, і змагався із всемогутнім Богом, і мало не переміг. Хоча чому мало? Переміг. Уже тоді, коли кинув в обличчя всемогутньому «не стану служити», і не став, і не розкаявся, і милості не просив. Тим і переміг Люцифер, гордий дух. Чи був він менш відважний, менш великий у думах своїх, ніж Бог, який переміг? Ні, тільки подолав його. Ні. Бог переважав його могутністю. Вогнем підперезаний з'явився він і звеличився лише силою громів. Ось де правота його. А орден, який своїм протектором обрав князя пітьми, що це? Досить довго не міг я наблизитись до них. Розмови розмовами, але діло я вперше побачив, коли орден зіткнувся з ворогом. У сусіднє містечко прибула місія Святої Інквізиції. Страх, наче тінь величезної хмари, упав на місто. Привидом без тіла й обличчя, блукаючим могильним вогнем, страх бродив вулицями, заповзав в оселі, мітив людей ще до того, як це зробили інквізитори. Гряде суд. Невмолимий, немилосердний, невідворотний. Нема пощади тим, хто винен. А хто не винен? Усі винні. Хто насмілиться твердити, що не винен ні в чому? Ні в словах, ні в справах, ні в думках. А хто насмілиться, той отже винен у смертному гріху, гордині. В гріхах можна покаятися. Що ж, каяття до вподоби Богові, але це лише початок. Робив? З ким? Говорив? Кому? Думав? Про кого? Розраховував? На кого? Забув? Нагадають. І хто за себе поручиться? Хто дасть гарантію, що під час нагадувань, коли рвуться жили, і чути запах паленого тіла, в страшних муках переставши бути людиною і перетворившись на шмат змордованого м'яса, не назвеш. Кого? Друга, коханку, сусіда, родичів, приятелів, знайомих, незнайомих, кого завгодно. На кого покажуть? На кого натякнуть? Але ж занапастити невинних – це занапастити навіки власну душу. Гріх довічний. Не скажу. Не назву, не... Це навіть не смішно, така самовпевненість. Що ж робити? Самому заподіяти собі смерть? Але й це може бути доказом вини. Інквізиція викопує трупи засуджених, і вони теж горять на вогнищах. Ніхто не уникає кари. Ну це не страшно, нехай собі палять. Але що буде з близькими? Втекти самому, покинувши їх? А може просто сидіти тихо й чекати? Не на всіх же падає важка долоня інквізиції. Як там? Хай обмине мене чаша ця. Блюзнірство? Хай так. Але невже нічого не можна зробити? Можна. І легко. Лише один крок потрібен, щоб перейти невидиму межу, яка відокремила підозрюваних, і опинитись, коли не серед суддів, то десь поряд. У всякому разі поза підозрою. Для цього треба так мало. Донести. Ах, донос.
таке негарне слово, та й гріх. Он Іуда був доносчиком. Однак церква думає інакше, а їй видніше. Вона щедро ділиться з доносчиком майном засуджених, звільняє своїх помічників від усякої підозри і навіть заплющує очі на деякі дрібниці. Ні, донос – це все-таки погано, незручно. А де гарантія, що сусід уже не доніс? І як не доніс, то донесе. Ось зараз збирається, одягається, виходить. Чого ж ти чекаєш? Його треба випередити. Швидше, швидше, швидше. Страх робить з людей бидло. І перемогти страх можна тільки страхом. Доносчиків стали знаходити вранці, кинджал у серці і камінь у роті. Звичай, який прийшов з сивої давнини. Членам місії горлянки різали без таких церемоній. Їх виховувати тільки час втрачати. Арбалетна стріла пришпилена до крісла секретаря місії, а її голова, випивши вина з базару, відбув давати звіт Богу у своїй великотрудній діяльності. Решта ревних слуг Божих спішно відбули. Це зробили люциферити. Вони зуміли. Вони змогли. Вони змусили церкву відступити, хай тільки тут, хай лише на крок, але зробили. Чим не інша система? Перший крок до ордену забрав багато часу і зусиль. Але далі все пішло швидко. Спочатку звичайний виконавець. Орден не брав до уваги ніяких давніх подвигів. Потім по сходинках. А коли й через сходинки орденської ієрархії до тих справ, на яких я добре знався. Протидія церковникам. Протидія, звичайно, може бути різною. Підкуп, шантаж, таємні сховища. Моєю справою в ордені був контртерор. Шпага, куля, стріла, отрута, зашморг інквізиторам та їх помічникам було що згадати за ті 3 роки, що я був командором Аквітанії. Так, командор – дуже високий щебель в орденському капітулі. Великий магістр ордену бачив у мені свого наступника. Мій авторитет серед орденських братів був дуже високим. Все складалося блискуче, крім підваленою ефективної антицерковної пропаганди має бути лише правда. А правда потребує знань. Багато цікавого в працях великих мудреців та філософів, письменників та поетів. Але як донести це до людей? Орден міг би, але не стане. Таємні екзотеричні знання, що їх зберігав орден, стали застиглими догматами. Уривки великих знань зберігались, але далі не розвивалися. Важка запона містики ховала досягнуте від невтаємничених, а для втаємничених зовнішнє замінило суть. Ритуали, часто запозичені у ворога, церкви, тільки перевернуті. Чорна меса, наприклад. Чорні свічки замість білих. Молитви, які читають з кінця. Замість ікон – бронзовий монумент зеленоокого ангела Люцифера, який зрікся Бога і приніс світло людині. Так свідчать перекази й легенди. Цікавого немало, але не для наукової системи знань. То що ж, під захистом і протекторатом ордену можна працювати самому? Можна. Але тільки для ордену. Та й крім того, пошуки істини, як дещо нескромно звик я називати свої наукові заняття, поглинали людину цілком. Мої обов'язки командора теж. Чи слід дивуватися, що я обрав перше? Їх зреклося небо, і пекло їх не прийняло. Орден виявився не менш ревнивим, ніж Свята Церква. Нелегко було до нього війти, ще важче покинути. Проти неспокійного одинака діяли відразу 2 системи. І єдина його зброя – швидкі ноги. Ех ти, корсаре, конкістадоре, командоре, тікай світ за очі. А багато чого тримало мене тут. Дім, книги, обсерваторія, лабораторія. Як там у Вергілія?
Не для себе будуйте ви гнізда, птахи. Що правда, то правда. Не для себе. Мосьєдему довелося зникнути, покинувши і оселю, і книги, і безповоротно втрачений час. Довелося зникнути. Поталанило зникнути. Швидше, все-таки поталанило. Хай буде навіки проклятий Дон Альварес Мосьєдему, колишній командор Аквітанії, колишній професор, колишній капітан, колишній полковник, колишній, хай стане він, хай не знайде він, хай одержить він усе, що йому належить. Куди подітися? Де те місце на землі, куди не сягнуть закривавлені руки моїх переслідувачів? Англія, Німеччина, Італія? Немало змінилося країн, немало збігло років, грошей теж. І ось Віталій вже не сеньор, де там? А просто банталоне чи панталоне. Та й кому цікаво, як кличуть старого лахмітника, веселого п'яничку і любителя сумних пісень. Виявилось, що декому цікаво. Зашморг затягувався. За багато років я шкірою навчився відчувати небезпеку. І ось зараз шкіра в мене горіла. Бо прийшов день гніву його, і хто може встояти? Ніхто, звісно. Де вже там? Невже він казав правду? Невже на всій землі немає місця для мене і схожих на мене? Ваш земний шлях скінчився. Не вірю. Повернуся в Іспанію. Скільки років минуло, хто там пам'ятає мене, хто згадає? Під розлогим дубом у Басконському лісі ще лишилося золото. З ним я втечу на схід, у мусульманські країни, в Серединну імперію або до Нового світу. Може, там за океаном не дістане церква. Викопавши рештки свого скарбу, я виспався в лісі і увечері завітав до вже знайомої мені корчми. Склянка вина, кусень м'яса, купити коня, а потім ніч шаленого чвалу до найближчого порту і попереду моє Ельдорадо. Це ще буде в моєму житті. До корчми зайшли Аль-Васил і три солдати. І ще чернець у чорній рясі і каптурі, що закривав половину обличчя. Він мені відразу не сподобався. Чернець щось шепнув Аль-Василу, і весь гурт попрямував до мене. Чернець, озброєні люди. Все, як і колись, багато років тому, під час моєї першої втечі з Іспанії. І вітер повернеться на круги свої. Вітер повернувся. Я повернувся, все на місці. Тільки замість охорони архієпископа – солдати. Замість моєї злої та веселої самовпевненості – важка втома й приреченість у серці. Замість мого кинджала – кухонний ніж. Я налив вина в склянку і почав старанно різати м'ясо. «Іменем короля вас заарештовано», – глухо зронив чернець. «З якого це часу в Іспанії іменем короля заарештовують ченці?» – ліниво поцікавився я, відпивши вина. «Щось ви сплутали, шановний. Чи, може, ви переодягнений офіцер королівської гвардії?» «Ну ти вставай», – буркнув Аль-Васил і спробував, піднявши мене за плече, виштовхнути з-за столу. «Їм таки не сказали». Кого мають заарештувати. Доручили, певне, просто прихопити одного шкідливого книжника. Миттю відіпхнувши стіл, я каблуком збив Аль-Васила з ніг і повернувся до солдатів. Кухонний ніж – непереконлива зброя проти трьох шпаг, але важливо, в кого він у руці. І ось уже один із солдатів лежить на підлозі, обливаючись кров'ю, а чернець біжить до дверей, зрозумівши, що перевага в силі ще нічого не вирішує. А саме він цікавив мене найбільше. Я охоче поквитався б з тими, хто його послав, але поки що і цей згодиться. Він помер смертю боягуза, одержавши удар в спину. Поворот на підборах. Ліва рука замотана в плащ, закриває груди, права з ножем виставлена вперед. «Ну що ж, котики, будемо далі мишку ловити?»
ні Альгосил, ні двоє його солдатів не виявили особливого запалу. От і добре. Знатимуть, що не кожного книжника можна хапати за комір. Інші відвідувачі корчми і поготів. А кінь у Альгосила виявився добрий, і ніч сховала мене. Місто біля моря. Потрапити на корабель не дуже важко, навіть якщо тебе шукають. У гавані завжди метушня. Тільки не йти на кораблі, що стоять біля пірса. Певніше буде проплисти трохи, піднятися по якірному ланцюгу і сховатися у трюмі. А з капітаном можна домовитися і в морі, особливо якщо є вагомі аргументи. Біла сутана ченця францисканця, під сутаною костюм моряка, золото й коштовне каміння зашиті в поясі, за поясом ніж, незворушний вираз обличчя. Хто мене впізнає? Подайте каліці, що втратив ноги в битві при... І раптом... Мій капітане! Старий Педро, стерновий моїй останній каравели, мій помічник і друг, невдалий економ невдалого аббатства, сивий та скалічений, дерев'яна мисочка перед ним і кілька мідних монет у мисочці. Я ступив крок до нього, і краєчком ока побачив, що крізь натовп до мене прямують люди. Добре ж вони шукають. Я швидко зняв пояс і кинув його в порожню бочку, що стояла поряд, показавши на неї очима. Шпигуни були ще далеко. Ніхто нічого не помітив, а я схрестив руки на грудях і звернув погляд до океану, якого мені вже ніколи не бачити. Ніколи. Сідало сонце, і його проміння віддзеркалювалось у хвилях, лягаючи стежкою від берега до обрію. Шлях без кінця, шлях в нікуди. Так я й стояв, поки шпигуни не заступили від мене гірко зчудовані очі Педро, метушню гавані, вітрило кораблів і золоту стежку за обрій. З порту мене приставили в монастир святого Домініка. Руки зв'язали за спиною. Урок в корчмі дечого навчив. Здоровений чернець з могутніми раменами, молочно-рум'яним симпатичним обличчям, блискучими чорними очима і сніжно-білими зубами весело привітав мене. «Ах, професоре, ми так чекали, ласкаво просимо». І відвернувши рукав рясти з волохатого ручиська, що скидалося на стегно тура, широко розмахнувся і вдарив мене в обличчя. Кров з розбитого носа ринула мені на груди. Я всміхнувся йому в очі. «Даремно ви це зробили, ваша привелебність. Ви помрете за це, ваша привелебність». Рожевий колір зник з його обличчя. Воно стало ліловим, немов налилося буряковим соком. Я навіть злякався, що він дасть дуба без моєї допомоги. Таке буває з повнокровними кривдознюками. Мене це дуже засмутило. Але він розрядився громовим гарчанням. «Ти, я, та я з тебе душу виб'ю!» Важкий дубець та в таких руках. Душу він з мене не вибив, душа моя виявилась добре припасована до тіла, але втіхи порозмовляти зі мною тут таки на місці він своїх колег позбавив. Прийшов до тями я аж під ранок у підвалі. Коли мене звідти вивели, я заточувався, налітаючи на стіни і обвисаючи на руках наглядачів. На перше ж запитання захарчав, вдаючи, що розмовляти не можу, опухле обличчя підтверджувало це, але показавши на пера та папір, дав зрозуміти, що можу писати. Руки розв'язали. Стоячи непорушно, можна розім'яти м'язи, розігнати кров, непомітно для стороннього ока напружуючи і розслаблюючи тіло. Потім різко хитнувся вперед, сперся рукою на стільницю і, як з катапульти, кинув через себе стіл, ногами збивши вартового, а краєм напруженої долоні діставши горлянку ченця велета. Розбиті хрящі гортані, тут уже ніякі лікарі не допоможуть. Чернець звивався на підлозі, життя нелегко відходило з його могутнього тіла.
Всі немовби заціпеніли на мить. Я посміхнувся. Не бійтеся, поки що нікого не зачеплю, звикатиму. І ось уже 2 роки я тут, у камері одного із замків, що належить святому трибуналу. Мати наша, свята церква, виявилась дуже терплячою. Час від часу вічливі, спокійні розмови. Якщо прославлений військовий, що очолював так багато походів та експедицій, славний нащадок славних предків Дон і таке інше, визнає свої переконання помилковими, але обов'язково привселюдно, йому згадають усі його заслуги, повернуть конфісковане майно і забезпечене приємне життя в будь-якій країні Європи. Якщо ж Дон не одумається, свята церква, незважаючи на лагідність свою, має інші засоби, щоб наставити нерозумних дітей своїх. Краще трохи страждань тут і довічний порятунок там на небесах. Чи не хоче шляхетний Дон пересвідчитись? Відблиски малинового вогню на стелі підвалу, розпечена жаровня, якесь залізне причандалля, розвішане по стінах, могутні хлопці в шкіряних фартухах на лискучих від поту тілах, в червоних каптурах з прорізами для очей. Інквізитори роздирали на макунаєдрі нестямних жінок, прикладали їм до тіла розпечені залізяки, і вони зізнавалися. Так, вони відьми, літали на шабаш, танцювали з сатаною, занапащали людей, зізнавалися навіть найупертіші. Хай один раз вогнище, ніж конання без кінця. Потім узялися за мене. Повдури. Я сотні раз помирав від спраги в безводних пустелях і тонув в океані. Мене кусали отруйні гади й комахи, коли важким мачете я прорубав шлях крізь джунглі до таємної країни Ельдорадо. Розмальовані жерці майя своїми обсидановими ножами лишили чимало позначок на моїй шкірі. Що нового могли показати мені слуги церкви? Загартоване багатьма роками війн та мадрів, моє тіло виявилось надиво міцним і витривалим. І забрало багато сил у божих трударів. Однак усякий терпець може урватись, навіть той, що обумовлений палким бажанням догодити Богу. Від мене відступилися, втративши надію переконати. «Сатана!» – кричав кат, кидаючи інструменти. «Вельзевул допомагає йому! Пекельна кузня ковала це прокляте тіло, пекельне полум'я гартувало цю пропащу душу. Звичайна людина вже б давно вгамувалася або хоча б померла. Це неможливо, такого не може бути. Боротьба можлива завжди, навіть тоді, коли, здається, виходу немає». І в цій боротьбі я переміг. Я знову переміг. Зранене тіло не дуже заважало мені мислити. Дух володарює над тілом, кажуть вірні діти церкви. Що ж, нехай вчаться. Доглядач кілька разів передавав мені вино, м'ясо і фрукти від старого безногого моряка. І тут золото мало силу. Не могло воно лише одного – вивести мене звідси, щоб розповів людям – ні, не про істину. Я навчився зважати на свої сили, про шлях до неї. А вчора в мене був гість. Товстий, рум'яний, доброзичливий єзуїт, увічливий, напахчений, благодушний, зовсім не схожий на бовдурів-інквізиторів. На ньому була шовкова фіалкова сутана, і пахло від нього фіалкою. Гарненький такий товстунчик, лагідний, лише в очах у нього проблискували холодні вогники. «Шукаєте істину?» – люб'язно поцікавився він. «А навіщо?» Ну от, здається, і наукова дискусія, про яку я мріяв. Щоправда, умови трохи нерівні, але нехай. Буде фора цьому підсвинку. Істина потрібна людям. Людям? Черевце його заколихалося, підскакуючи на колінах, зарум'янилися товстенькі щічки, очиці заплющилися. Ці й наволочі. Це вони самі вам сказали? Всі в один голос чи по черзі? Та ні, навряд. Ви, мабуть, самі визначили, до чого прагне людство. Це все пусте.
Істина потрібна людям. Ви знову своєї. Це вам треба. Щоб їм потрібна була істина. Вам так заманулось. А їм потрібне зовсім інше. До мене, як до служителя церкви, зверталися тисячі людей. Тисячі. Просили хліба, грошей, роботи, притулку, захисту, безпеки, спокути, забуття. Істини не просив ніхто. Розумієте? Жоден. А вони знають, у кого що просити. Істина не ваша парафія. Згоден. Нехай ваша. І не собі. Хай Бог милує, не собі. Все людям. Людям, бач, потрібна істина. Їм потрібно подивитись післязавтра автодафе, де ви серед десятка відьом, одного чародія та кількох поганеньких єретиків будете головною стравою. Почуєте, як вони горлатимуть? Вогню, ще вогню. Встигнете почути. Істина потрібна вам. Але не буде вас, не буде істини. Тієї, якої ви могли б досягти. Істина потрібна мені. Мені, ордену Ісуса, церкві. І ви потрібні. Чому ви усміхаєтесь? Ваш розум, вдача, навіть уперте прагнення досягти того, чого неможливо досягти. Легко знайти бажаючих визнавати догмати церкви, яка перемогла, і сподіватися за це на свою частку благ. Таких багато. Таких більшість серед укоханих вами людей. І це добре. Ними легко керувати. На них слід спиратись, хоча й ненадійна це основа. Але потрібні інші, такі як ви. Ви потрібні церкві. Це про них кажуть, що розкаяному грішникові небеса радіють більше, ніж тисячі праведників. І не судіть про церкву по тих живодерах з підвалу. Що вдієш? Церква не мстива. Вона лише карає провини, проливаючи сльози співчуття. І людям бажає добра більше, ніж ви. Чим хочете здивувати? Бога нема. Звичайно, нема. Є церква. Але спробуйте залишити людей без Бога. Натовп, що зірвався з ланцюга. Та вони вас же й розіпнуть, а Бога собі все одно вигадають. Або їм вигадають. Що ще? Земля – куля. Крутиться. А якщо ви скажете, що це не так, вона перестане крутитись? Хто від цього втратить шматок хліба? Захворіє, помре, не народиться? Церква любить людей – і вона мудра. Людям не потрібні зараз ці знання. Потім, колись. І саме церква, що зберегла й примножила знання і культуру, донесе їх людям. Він розчулено усміхнувся, розвів коротенькі пухкі ручки. А ви? Шукайте собі свою істину, займайтесь наукою, збирайте знання, і хай допоможе вам Бог і церква. Небажання допомогти людям нині керує вами, а гординя. Я зробив, я видумав, пірат і в пророки. Та пожартував, не треба брязкати ланцюгом. Знову скажу, працюйте для церкви, і люди згодом уславлять ваше ім'я. А поки що, келія? Вони бувають досить затишними. Чи окрема оселя, розкішний сад, книги і все таке інше, добра їжа, вино... Можливі, в принципі, і інші умови. Різні, дуже різні. Назвіть. Вам підуть на зустріч. Дуже далеко підуть. Набагато далі, ніж ви можете собі уявити. То як? І повів його на високу гору, і показав усі царства земні, і всю красу земну, і мовив. Усе буде твоє, якщо станеш на коліна переді мною. І єзуїт нервово захихикав. Це як сатана зваблював Ісуса. Оце так єретик. Яку кумедну роль ви відводите представникові Святої Церкви, га? Годі вам цитувати ці дурниці. Ви ж не провінційний священник. Тим більше, що у вас нібито знайомство було з самим, як його, посланцем. Та й пропонували вам трохи більше, ніж усі царства земні. Не дивуйтеся. Ми, звісно, при цьому не були.
Але ви декому дещо казали, а церква має свої методи. Сміливі люди бувають наївними. Ті, що будуть мовчати на тортурах, балакучи за склянкою вина, та немає значення. Інше важливо. Спокушали вас, мабуть, більш вправно, ніж того. Але ж ви воліли залишитися з нами. Тож не треба посилатись на писання. По-своєму можна? Чому ні? Не з вами я зостався, з людьми. А людям, і втретє повторюю, потрібна істина. Можете утаїти її від людей, давши їм досить хліба, вина, притулку, розваг, і люди перестануть бути людьми. Назавжди. Страшну ненависть побачив я в очах єзуїта. Потім він пішов. Мовчки. Закінчується моя ніч. Востаннє сьогодні на величезній площі лунає моє ім'я. Гучне ім'я. Криваве, горде, зранене, нещасливе. Ранок. Сонце залило все довкруж. Ведуть відьом моїх супутниць туди. А серед них є гарненькі, нічого не скажеш. А он там посередині величезне кострище. Це для мене. Певно, кількість дров має бути пропорційна тягареві гріхів. Для мене не пошкодували гріх скаржитись. Натовп шумує, святковий одяг, гітари, яскраві квіти в зачісках жінок, жваво торгують напоями, ласощами, усмішки. Сміх, веселі голоси, вигуки вогню. Діти на парканах, деревах, на руках матерів, на плечах батьків. Натовп вирує, терпець уривається. Вогню, швидше, більше, вогню. Піднявши голову, сходжу на вогнище. От і все. Часу більше немає. Шкода. Хто це там видирається до мене приставною драбиною? А, це він, товстунчик, мій позавчорашній співрозмовник. Що йому? Христа подає. Якщо поцілую, розкаюсь, тоді змилуються, придушать перед тим, як запалити вогнище. Мовляв, церква добра до останньої хвилини. Він сам обрав. Сам, звісно. І не зганьблю свій кінець, усі знають. Але Христа принести будь-хто з помічників міг би, а мій приятель не полінувався сам на це. Чого б це? Ага, розмову закінчити хоче. Знайшов час і місце. Що тобі, підсвинку? Він схилився до мене і засичав, забувши про хрест. Ну і нащо ви прожили життя? Що зробили? Рукописи не горять? Це вигадали невдахи, недоумкуваті бовдури і втішають себе. І ще довго втішатимуть у майбутньому. Ще й як горять. Чудово. Але у вас нема навіть цієї втіхи. Ваша перша книга давно вилучена, давно забута, та й була вона. Ви ж хотіли написати другу. Де ж вона? Навіть у вогнище кинути нічого. Чого зажили? Навіщо жили? Я посміхнувся йому в обличчя. Нічого не зробив? Нічого не встиг? А навіщо ж таке велике вогнище? Навіть більше, ніж примарилося мені в Чорному замку. Коли пообіцяв мені його мій співрозмовник з далеких світів, який хотів, але не міг допомогти людям. Велике вогнище склали мені, і в цьому визнання. Та й сам розумієш, не дурень, іди геть, обрид, Катон нудиться. Він покотився по драбині вниз, і раптом я знайшов істину. Я знаю все. Не встигну лише. Не встигну ти розповісти про невідомі країни та неземних красунь, про чужі світи, далекі і близькі водночас, космічні вітри, що напинають вітрила міжзоряних кораблів, і велетенські сріблясті фіалки, що квітнуть серед вічного мороку далеких планет, які не знають сонця, про п'янке і свіже повітря планети Соан,
дихнуло мені в обличчя. Полум'я спалахнуло відразу, вигнувшись і лунко ляснувши, як вітрило каравелли.